сподіваються, притягуйте сюди на Майдан, будемо їх спільно разом переконувати. Чим нас буде більше, чим більш будуть скориговані наші дії, тим швидше ми завалимо цю бандитську владу, яка поки що ще керує Україною і сидить отам в теплі на Печерських пагорбах. Крім того, товариство, хотів те, що вам розказати, і почути вашу думку, і з дечим хотів з вами порадитись. Ви звернули увагу, що... Раз, два, три, перевірка звуку. Раз, два, три. Чи чути мене взагалі? Будь ласка, дайте відповідь у чаті. На тих інтернет-ресурсах, які сьогодні контролюються владою, бо ж ви розумієте, нічого просто так само не появляється. А так само в тих засобах масової інформації, телебачення, радіо і газети, яких контролює влада, або ті олігархи, які є залежні від влади, а відповідно вони виконують волю влади, почала знову мусолитися тема протистояння, штучного, зразу хочу сказати, протистояння, політичних партій і громадських організацій, або політиків і громадських діячів. Знову-знову випливає, ота вже, як то кажуть, бородою тема так званої безпрапорності, аполітичності Майдану і таке інше. Ви зауважили, є таке зараз? Крім того, напевно, ви зауважили, що починають отут ходити так само по Майдану. Це, ми знаємо, такі тайняки, професійні провокатори, які дуже добре володіють словом. Вони отримують інформацію з Банкової, як підривати настрій Майдану зсередини. Він до вас підійде, він гарно вам посміхнеться, він почне вам розказувати і переконувати про те, що треба розходитися з Майдану, про те, що треба роз'їжджатися, про те, які погані опозиційні політики, що вони не мають плану дій. Ми вже, вибачте, он тут з правого боку повішали дрібним шрифтом детально розписаний план дій. А з цього боку ми повішали програму наших конкретних заходів, нашу ідеологію, наш світогляд, програму об'єднання Майдан. І все одно, оті шептуни ходять і далі розказують, нема плану дій, вони не знають, що робити, вони вас не туди заведуть. Товариство, я хочу вас застерегти, це є провокація. Це є намагання отакими нашіптуваннями розколоти Майдан. І я вас дуже прошу не просто не реагувати на ті провокації, а чинити спротив таким провокаторам. Бо я вам поясню, для чого це робиться. Це робиться для того, щоб громада почала сумніватися в тих, хто сьогодні є представниками громади в парламенті. Тобто, щоб громада почала сумніватися в парламентській опозиції. Товариство, я не хочу сказати, що ми, як представники, ваші представники в українському парламенті, є святим. Звичайно, що і є помилки в політиці, але ми готові слухати конструктивну критику, ми готові прислухатися до ваших пропозицій, але я з іншого боку так само хочу, щоб ви зрозуміли, ми маємо бути впевнені, що в спину ніхто не вдарить. Ви погоджуєтеся з тим? Якщо буде ваше розуміння наших дій, а наші дії, вони можуть бути тільки в наших спільних інтересах, от тоді і буде перемога. От тоді і ми можемо зламати цю владу. Ви ж не думайте, там на Банковій сидять не дурні люди. Там цілі інститути створені для того, щоб з однієї сторони одним людям навіяти сумніви, і для того, щоб інших людей навпаки налаштувати один проти одного. Та давайте подивимося в нашу історію. В нас постійно, коли українці програвали, коли брата на брата стюкували, коли знаходилася якась третя особа чи третя сторона, яка там намотила, і в результаті українці програли. А потім історики думають, а чому так зробили, а чому не так зробили. Отже, наше основне завдання – бути єдиними. Я вам хочу сказати, що оті всі історії протиставляють
звернення опозиційних політиків і громади, вони ж почалися не зараз, під час Майдану. Це почалося фактично з перших днів, як Янукович прийшов до влади. А Янукович – це і ціла його команда. Команда, яка такими діями розколу в суспільстві намагалася укріпити владу Януковича. А що вони хочуть? Щоб ця влада режиму Януковича була вічною. Ви погоджуєтеся з тим? От давайте згадаємо, як було. Пригадуєте? Був у нас дуже такий активний спротив народу, який називався так званим податковим Майданом. Пам'ятаєте? Це було тоді, коли ця бандитська влада вирішила підігнути під себе весь бізнес, дрібний і середній. Їм потрібно було повністю контролювати підприємців. І надважливо, що їм треба було зруйнувати в Україні так званий середній клас. А що таке середній клас? Середній клас – це є успішні люди. Це люди, які мають роботу. З тої роботи вони мають хорошу зарплату. З тої зарплати вони платять податки. І ті податки держава використовує на пенсії, на соціальні виплати малоімущим, інвалідам, на дороги, на інші соціальні проекти. З іншої сторони, представник середнього класу, маючи нормальну зарплату, він може забезпечити свою родину. Чим? Дахом над головою. Він може забезпечити нормальними харчами, а не, вибачте, часом тою гидотою, яку продають. Він може забезпечити річною або навіть два рази в рік відпусткою для своєї родини. Він може забезпечити своїх дітей нормальною освітою. Зрештою, людські потреби. Оце і є середній клас. Чому влада почала війну, влада Януковича, з самого початку проти середнього класу? Та з однієї простої причини. Середній клас – це не просто успішні люди. Це люди, які не думають, де завтра знайти копійку на склянку молока і кусок хліба для своєї родини. Це люди, які нормально заробляючи і забезпечуючи свою родину, можуть думати про інше, про духовні речі. Вони можуть думати про контроль над владою. Вони можуть думати про те, що якщо влада корумпована, значить проти такої влади треба боротися. А ця влада зацікавлена побудувати суспільство олігархів і бідняків без середнього класу. Ви розумієте чому? Тому що коли прийдуть вибори, ці олігархи за копійки скуплять голоси на виборах і будуть правити вічно. Бо бідняк, який думає про кусень хліба, він дуже часто, я не про всіх говорю, але говорю дуже часто і набагато швидше, піде на продаж свого голосу, на продаж своєї совісті заради якихось хоча б дрібних, але матеріальних вигод. Отже, для тої банди потрібно було знищити середній клас. Що треба для того, щоб знищити середній клас? Та ухвалити такий податковий кодекс, який би поставив дрібний і середній бізнес на коліна. Що вони і зробили? І, звичайно, реакція громади пішла моментально. Народ вийшов на вулиці. Ви пам'ятаєте? Сюди приїхала сотня тисяч підприємців. Що перше влада почала робити, щоб ці страйки підприємців завершилися нічим? Або, як то кажуть, щоб просто випустити пару. Влада через контрольовані засоби масової інформації почала зіштовхувати обурених підприємців, які вийшли на вулиці, з усіма решта. Влада почала казати, то на вулиці вийшли одні пияки, то на вулиці вийшли одні ті, які не хочуть працювати. Почала апелювати до вчителів, а вчителі, до речі, потенційно і мають бути середнім класом. Що ця влада казала вчителям? От бачите, ви приходите на базар, і ви ж там не можете нормально купити одяг, ви не можете за доступну ціну купити шкільні приладдя, бо це все спекулянти. А насправді тим людям, тих людей, які торгують на ринках, до речі, багато серед них, хто торгує на ринках, це є люди з вищою, з двома, а то й з трьома вищими освітами, бо вони не можуть, маючи іншу роботу, забезпечити свою родину. І фактично в очах вчителів, лікарів, пенсіонерів,
вклада тих підприємців, які вийшли реально відстоювати свої права, в очах тих людей, вона зробила їх спекулянтами, алкоголіками і ледачугами. І в результаті того, акції протесту підприємців, замість того, щоб підтримали усі інші потенційні представники середнього класу, їх ізолювали. Це була перша перемога влади. Друге, що влада зробила? Влада почала розказувати в середовищі підприємців. Мовляв, от ви є сила, ви можете здобути перемогу, але нащо вам ті політики? Не пускайте до вас політиків, бо до вас приходять опозиційні політики, і як влада каже, вони тільки хочуть, щоб піаритися на вас. Виганяйте політиків. Тоді вперше влада запустила оту ідею безпартійних прапорів. І підприємці послухали і сказали, дійсно, та ми самі переможемо. Нащо нам ці політики? Але ми тоді задавали і тепер задаємо питання, бо зараз ситуація повторюється. Як можна, люди добрі, перемогти політика Януковича? Як можна перемогти політика Азарова? Як можна перемогти політика Табачника без інших політиків? Як можна вимагати щось від політиків без політичних вимог? І вони заставили більшість підприємців думати тільки про інтереси своєї палатки 2x2 на якомусь там базарі і не думати глобально про те, чим мав би завершитися той страйк. А чим мав би завершитися той страйк? І які би вимоги мали ставити тоді підприємці? Не тільки вимоги, що типу, ви нам в статті такій-то, в абзаці такому-то податкового кодексу поміняйте якесь слово, і нам буде добре, і ми розійдемося. Ні. Треба було глобально ставити питання. Треба було ставити питання. Ідеологія податкового кодексу має бути інша. Це має бути податковий кодекс для середнього класу, а не для крупного капіталу. Бо насправді партія регіонів, яка має більшість в парламенті, це хто? Середній клас? Ні. Це є представники великого бізнесу, тобто крупного капіталу. Тобто підприємці чого мали вимагати? Підприємці мали вимагати відправити у відставку кабінет міністрів. Чому? Бо цей кабінет міністрів подав в парламент проект податкового кодексу, який був написаний не в інтересах середнього класу, а в інтересах крупного бізнесу. Ті люди, які вийшли тоді на вулиці, вони мали вимагати політичну вимогу розпуску парламенту, який проголосував за поданий Кабінетом міністрів податковий кодекс в інтересах крупного капіталу, а не середнього класу, дрібного середнього підприємництва. Ті люди, які вийшли тоді на Майдан, мали вимагати відставки президента, який підписав оцей податковий кодекс, який був ухвалений в парламенті, який подали в Кабінеті міністрів. А це все і були політичні вимоги. Влада спрацювала на 5 балів, як то кажуть. Влада зуміла пересварити підприємців з опозиційними політиками. Влада зуміла тих підприємців, яких вони могли перетягнути на свою сторону, перетягнути, і в результаті сильний протест, який міг принести результат, завершився нічим. На сьогоднішній день ми маємо зруйнований практично середній клас. Його в нас в Україні 4% залишилося. Для порівняння, щоб ви розуміли, в європейських країнах середній клас – це є 75-80% від працюючого населення. От вам і різниця. Влада добилася того, що вона просто-напросто, вона випустила пару в тих підприємців, і вони, повернувшись додому, зараз є дуже розчарованими, бо вони зрозуміли, що їхні протести на вулиці не принесли очікуваного результату. Тобто, вони зуміли революційний дух мас звести ні на що. Я пригадую, товариство, як одні з підприємців приходили до нас, і ми тоді з ними спілкувалися. І я пам'ятаю, коли вони зробили в рамках цієї акції пікет Кабінету міністрів.
І я їм тоді приблизно то саме, що вам розказував. Кажу, люди добрі, ви тільки не помиліться. Ви відкрийте підручник з політології, там про то все написано. Ця влада не така дурна. Вони знають, як збивати настрій протестних мас. І що тоді вийшло? Мені сказали, ні, нам політиків не треба. Нам не треба ваших консультацій. Ми самі знаємо, що робити. І от прийшла купа народу під кабінет міністрів. Народ, давай! Трайкуй! Пікетуй! Тут виходить клерк з кабінету міністрів. І каже, ось, шановні, прем'єр-міністр зараз вас чекає в себе в кабінеті, бо ви ж прийшли страйкувати, пікетувати, ну, але ж ви всі не можете зайти. Ну, давайте, може, якісь делегацію ви сформуєте. Ну, ясно, громада, давай, от, давай Петра, давай Івана і давай Марічку. Все, Іван, Петро і Марічка, як представники від страйкуючих, прийшли до влади. Але оскільки Іван, Петро і Марічка ніколи не займалися політикою, вони не розуміли, що вони просто зайшли у лігово до дракона. І їх, як то кажуть, розвели, як дітей. Перше, коли вони зайшли, вони почали, ой, тут такі килими м'які, ой, тут такі ліфти. Заходять в кабінет до прем'єр-міністра, а там вже стіл накритий, чайочок, чистечка, прянички. Їм кажуть, прошу, прошу, сідайте, будь ласка. І сідає отой начальничок і каже, боже, стільки людей вийшло, люди вимагають, що ж сталося? І тут Петро каже, от я, такий-то підприємець, мені не повертають ПДВ. Прем'єр каже, та ви що? От начальник податкової сипи-хиби. Ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Начальник податкової? Як фірма називається, пане Петре? Ну, фірма така-то. Скажи мені, чому така фірма не має ПДВ повернуто? Пане Петре, завтра на 9 годину приходьте, вам все компенсують. Пане Іване, яка у вас проблема? Він, от та в нас то-то. Та ви що? Ви вже, рахуйте, маєте проблему вирішено. А ось я вас, пані Марічку, так слухаю, ви так мудро говорите. Знаєте, нам в уряді бракує такого третього заступника, восьмого помічника, четвертого міністра. Завтра в 9 ранку приходьте, ми вас оформляємо на роботу. І ось ті не політики виходять до народу, а їхні питання особисті то вже вирішені. А народ, ну що? Що там сказав прем'єр? А вони виходять, кажуть, люди, та давайте вже розходьтеся. Обіцяв, що всім все вирішить. Всі, ура, перемога, перемога, ура, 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 ура. Роз'їжджалися додому і в результаті отримали бульбочку, яка лопнула. Оце називається без політики пішли говорити з політиками. І в результаті весь протест завершився нічим. Ви пам'ятаєте це. Я вам можу інший приклад привести. Студентів, які кілька років тому назад виступали проти політики табачника. Пам'ятаєте? То саме. Студентам хтось знайшовся мудрий в лапках, який розказав, женіть геть шию тих політиків, бо вони тільки-но хочуть вам там піаритися на вашому імені. Я, чесно вам скажу, студентські роки, 4 роки був керівником студентської організації, тоді це називалося студентське братство, спочатку в медичному інституті, де я навчався, а пізніше очолював ту організацію у місті, де я проживав і де навчався. І я дуже добре знаю технологію і внутрішні процеси, які відбуваються в студентському середовищі. І я вам хочу сказати, якщо би ми, студенти, тоді, в 89-му, 90-му, 91-му роках, коли лежали тут на Майдані Незалежності, почали кричати політиків геть, я не знаю, чи була би незалежна Україна, товариство. Тому що ми тоді отак в унісон, пліч-опліч працювали з політиками, які були тоді депутатами, пам'ятаєте, Народна Рада. І саме завдяки нашій співпраці оце студентське голодування завершилося перемогою.
уряд Масола пішов у відставку під тиском студентів, пам'ятаєте? І це тільки тому, що ми студенти, будучи не політиками тоді, а студенти це були громадські організації, ми розуміли, що є політики, з якими мусить бути дуже тісна співпраця. Бо самі без політиків ми б нічого не добилися. А разом з політиками і досягнули певних вимог, які стосувалися місцевого студентського самоврядування, вимог, які стосувалися не підписання союзного договору тоді, і вимог, які стосувалися відставки уряду Масола. І то саме було зроблено владою. Зараз, коли студентам почали розказувати «женіть політиків геть», завершилося чим? Що Цабачник після фактично програшу студентської революції, він розпочав репресії проти студентів. Я вам приведу інший приклад. Коли чорнобильці і афганці виходили на вулиці, пам'ятаєте? І дуже були успішні протести. Але їм точно так само сказали. Без політики. Нам потрібні аполітичні просто громадські організації. Завершилося, ви пам'ятаєте чим? Навіть афганці, прорвавши тоді охорону Верховної Ради, навіть зайшовши в парламент, що ви хочете сказати, чорнобильцям компенсували заслужені їм гроші? Чи може ви хочете сказати, що афганці отримали те, що вони заслужили? Нічим це не завершилося. Тому що в очах чорнобильців і афганців влада скомпрометувала опозиційних політиків і точно так само вона зуміла оті революційні протестні настрої звести на нівець. Отож, людоньки добрі, брати і сестри українці, шановні патріоти, майданівці, учасники Революції Гідності, я вас дуже прошу, якщо ви вірите, якщо сприймаєте, почути, будь ласка, відкидуйте всі ці абсолютно непотрібні розмови, які стосуються нібито протистояння громадськості і політиків. Бо ми не просто так збоку приплелися сюди до вас. Я думаю, ви це розумієте. Ми, яких ви обрали ще рік тому назад представляти ваші інтереси в парламенті, ми є фактично вашим інструментом у побудові такої держави, якій ви хочете. Ми, товариство, будучи тим інструментом, все одно будемо робити то, як той інструмент направить рука фахового професійного майстра. Український народ – це і є той майстер, наприклад, різьби по дереву. А скажіть мені, будь ласка, чи може майстер різьби по дереву щось зробити з тим деревом, щось там вирізати, якщо в нього немає інструмента? Не може. І тому ми і є тим інструментом. Не відкидуйте той інструмент, який у ваших умілих руках зможе вирізати іншу систему влади в Україні, зможе збудувати іншу державу. Товариство, якщо дозволите, я ще кілька слів і буду завершувати, бо вже і так чую, що затягую час. Дивіться, я вас дуже прошу, хвильку уваги ще. Дивіться. Не можна розділяти громадські організації і політичні партії. Бо що громадські організації, що політичні партії, це є частина громадянського суспільства. От багато вам говорять, от є громадянське суспільство. Але громадянське суспільство ніде в світі не існує без політичних партій. Бо політичні партії – це є посередники між громадою і владою. Розумієте? Політична партія тим і відрізняється від громадської організації, що політична партія має свою ідеологію, має свій світогляд, має своє бачення, як мала би бути побудована держава, і відповідно бореться партія за владу. Це зрозуміло. Чому? От для чого нам в свободі потрібна влада?
Бо ми владу хочемо використати як інструмент побудови такої держави і такого суспільства, як хочуть наші виборці, ті, хто за нас голосують. Розумієте? Отже, до чого я веду? Громадська організація – це є структура, яка не бореться за владу. Справжня громадська організація – це є організація, яка працює в якійсь окремій напрямку чи в якійсь окремій галузі, і її цікавить лише би, щоб влада була такою, щоб не заважала їм, а допомагала. Тобто, наприклад, є громадські організації, громадські діячі, які зацікавлені, наприклад, в тому, щоб допомагати дітям-інвалідам. От ми їм аплодуємо, це є жертовні люди. І чесно вам скажу, що для тих громадських організацій, по великому рахунку, байдуже, яка є влада. Для них важливо, щоб ця влада допомагала їм, як громадським організаціям, у їхньому прагненні, в реалізації їхньої мети. Звичайно, що і серед тих громадських діячів і громадських організацій є такі, які мають певну свою громадянську позицію. Вони також ходять на вибори, вони також, виходячи зі своїх світоглядових переконань, голосують за ту чи іншу політичну партію. Є, наприклад, громадські організації, які там борються, наприклад, за життя слонів в Африці. Ну, є такі. Є такі громадські організації, які там збирають автомобілістів, чи там ще когось іншого. І це є дуже правильно. Але найважніше, що їх влада як така не цікавить. Тобто їм не потрібна влада для реалізації боротьби їхньої. Тому ми маємо в Україні сьогодні, так склалося, три типи громадських організацій. Перший тип – це, власне, громадські організації, про які я вам розказав. І вони в даному випадку, я думаю, що і ви, багато з тих, які стоять зараз на Майдані, представляєте різні громадські організації, або просто є громадськими діячами. Вони би мали бути першими нашими помічниками. Разом з нами мали би чого досягнути, заради чого ми тут зібралися. Повалити той режим, щоб змінити систему влади в Україні, щоб інші правила взаємостосунків були. Але є другий тип громадських організацій, товариства, або громадських діячів. Це є ті, які вчора були політиками і програли вибори, не попали в парламент або не отримали мандатів депутатів місцевих рад, і вони страшенно хочуть здобути той мандат на наступних виборах, але поки в період між виборами вони себе називають громадськими діячами. Розумієте? То трошки інше є. Бо якщо ти себе називаєш громадський діяч, то, напевно, ти не повинен претендувати завтра на боротьбу за владу. Логічно? О! І сьогодні в нас з'явилася така друга велика категорія, в якій ми кажемо, назвіть себе політиками. І тоді ми з вами будемо говорити на рівних. Вони себе називають громадськими діячами, нібито нічого не мають до політики. Вони жорстко критикують політику і політиків. Вони кричать про те, що Майдан має бути аполітичним. Прошу, прошу вибачення наших глядачів, але ми тут одночасно навчаємось користуватися пультом. Зараз буде за декілька хвилин почнеться робота зі студією. Розуміємо, що Майдан так собі не існує. Отак собі він не живе. Це є титанічна організаційна, фінансова, матеріальна і інша робота, яка сьогодні лежить на плечах в основному трьох опозиційних політичних партій. І це є дуже небезпечно, коли ті, які завтра хочуть стати політиками, сьогодні дозволяють собі жорстко критикувати, дуже часто несправедливо, опозиційних політиків, підриваючи наш авторитет в громаді Майдану. Розумієте, товариство? І нарешті є третя категорія громадських організацій. Це так звані придворні громадські організації. Це є ті громадські діячі, яких зліпила і створила Банкова. А для чого вона це зробила? От, власне, для того, щоб провокувати ситуацію всередині Майдану. От, власне, для того, щоб розривати Майдан і розколювати Майдан. Щоб ви розуміли, вони діють за яким старим, добрим римським принципом.
Зараз є перевірка зі зв'язку з другого мікрофону. І саме тому, згадайте, наш з вами протест. Спочатку, рік часу, Банкова через отаких всяких підставних своїх журналістів, підставних громадських діячів, різних підставних політологів, соціологів, розказували з екранів телебачення все лише би пересварити нас трьох. Ай, Кличко, як ти можеш на одній сцені з Тягнибоком стояти? Ай, Тягнибок, нащо тобі той Яценюк? Ай, Яценюк, як це ви з Кличком разом можете щось робити? Ви що, не пам'ятаєте того? Кожен раз, коли ми приходили на різні владою контрольовані політичні ток-шоу, завжди знаходилися якісь мудрагелі, які замість того, щоб питатися нас про тему передачі чи про сучасну політику, вони намагалися клин між нами внести. Чому? Бо вони розуміли, якщо в нас не буде в парламенті єдності, Янукович буде перемагати. Але їм того не вдалося. Їм не вдалося розколоти не з нас, не зважаючи, товариство, не зважаючи на те, що насправді ми три політичні партії є абсолютно різними. Свобода – це є націоналісти, і ми пишаємося тим, що ми сповідуємо ідеологію українського націоналізму. Батьківщина сповідує більш ліберальні принципи, соціал-демократичні удари і такі інші. Тобто кожен з них має своє бачення. І ми, як українські націоналісти, поважаємо світогляд наших партнерів. Але є речі, які нас об'єднують. Це розуміння, що тільки разом ми можемо побороти режим Януковича – раз. Це є євроінтеграційні прагнення – два. І це є приблизне бачення того, як треба змінити правила наших взаємостосунків, тобто правила гри всередині держави, тобто які би мали бути інші закони в країні, і як вони мають виконуватися. Після того, як їм не вдалося нас розколоти, бо ми між собою зуміли відкинути наші ідеологічні протиріччя і виокремити оті базові речі, вони почали грати гру. Погані опозиційні політики і нібито хороші громадські діячі і організації. Причому, щоб ви розуміли, коли я зараз говорю про громадських діячів і організацій, я, звісно, не маю на увазі усіх. Я говорю про окремих представників, які свідомо запускали бацилу аполітичності Майдану. Хоча багато було таких, які це робили несвідомо, розумієте? Тобто той, хто робить свідомо, Хробака запустив, ніби, як то кажуть, тема пішла. Хтось почув, каже, дійсно так. Я вам приведу приклад, коли до мене написав мій колишній одногрупник. А я вчився в медичному інституті, закінчив інтернатуру з хірургії. І зараз мій одногрупник працює, успішно працює хорошим хірургом. І от він мені під час, десь коли та дискусія йшла, прапори, не прапори, політика, не політика, він мені написав: Олег, на що ви туди пхаєтеся, дайте, щоб громадськість от саме, і от так, от так. Я йому тоді відписав, кажу: друже, от ти хірург, до тебе поступив хворий, ти провів аналізи, обстеження, і ти побачив, що в цього хворого настільки ушкоджені внутрішні деякі органи, що якщо ти зараз терміново не зробиш йому операцію, то та людина просто помре. В тебе такі випадки є? Ну, звісно, є і не один. Але ж, якщо людина знаходиться в подібному критичному стані, він не тільки до хірурга прийде, правильно? Ви самі, певно, то знаєте, хто десь по лікарях ходить. І каже, от пішов той твій хворий до, наприклад, гомеопата, чи там лікаря народної медицини. І звісно, що лікар народної медицини, ну я знову ж таки не про всіх говорю, тим більше, що я вважаю, що багато в чому народну медицину потрібно підтримувати, треба лікуватися. Просто є хвороби, які можуть травичкою вилікуватися. Ну а вибачте, коли вже така біда, що ніяка травичка не поможе, то потрібне оперативне втручання. І той гомеопат наговорив хворому: слухай, нащо тобі той хірург? Я тобі дам таку траву, то коштує стільки, то стільки, попий місяць часу і будеш здоровий. А до хірурга не йди, бо хірургам тільки в голові, щоб різати.
Хірургам тільки, щоб з тебе грошей побільше здерти. І от приходить, я кажу тому своєму колегові, до тебе такий хворий, якому треба вже одробити операцію. Він каже, ні, доктор, ти мене не надуриш. Я ото вже купив собі травичку, і мені доктор сказав, що треба лікуватися травичкою. Ну і ви розумієте, чим це може завершитися для хворого, який в нашому випадку хворий це є, ну, держава. Мені мій колега потім відписить. Я тобі дякую, що ти мені пояснив. А ти мене не пошлеш, як я того гомеопата. От приблизно отак, товариство. Щоб ми розуміли, і народна медицина, вона є часом корисною. Але коли потрібне оперативне втручання, то не можна відкидувати хірургію. І це є приблизно зараз та сама ситуація. Що зараз робить Банкова? Щоб ви розуміли, це Банкова намагалася тут роз'єднати майдани. І до нашої політичної зрілості і вашого розуміння, хотів би сказати, що нам вдалося не допустити тої їхньої провокації. Коли ви пам'ятаєте, ми політики, 100-тисячний майдан з Європейської площі привели сюди. Тому що ми не хотіли грати в гру Банкової. Я ні в якому випадку не хочу звинуватити тих студентів, громадських активістів, які стояли тут, яких били, які такі самі патріоти, як і ми з вами. Я зараз, коли говорю, думаю, що ви розумієте, я натякаю на отих деяких придворних провокаторів громадських так званих діячів, які приходять і вселяють бацилу зневіри і розколу в наш революційний рух. Розумієте, товариство? Я ні в якому випадку всіх під одну гребінку зараз не підкладаю, щоб зараз мене не звинуватили, що я там проти студентів чи там проти когось з діячів громадських. Я маю на увазі конкретних провокаторів, яких треба остерігатись. І ось коли їм тоді, півтора місяці тому назад, не вдалося нас розколоти і розвалити, вони тепер знову починають грати ту саму гру. Вони знову починають видумувати якісь інші майдани, якісь ультиматуми, якісь там несприйняття, люди добрі, схаменіться! Я не до провокаторів, бо вони дістали своїх 30 срібників сьогодні. І вони не схаменуться, вони будуть виконувати накази Банкової, накази цього бандитського режиму. Я апелюю до тих, хто може стати жертвою тих провокацій. Нам не потрібні майдани інші, ніж оцей основний столиці. Ну, звісно, мають бути регіональні представництва, мають бути страйкові комітети, має бути підйом всієї України. Ми маємо бути єдиними. І хочу вам сказати, люди добрі, якщо ви вже нас обрали, якщо ми не виконаємо тої місії, того завдання, яке ви перед нами поставили, ви, звісно, оберете інше. Для нас не є сенсом триматися за якісь владні крісла. Для нас є сенсом, щоб ми спільно разом з вами змінили систему влади в тій державі і могли пишатися тим, що ми є українці і є українська держава, де всі хочуть жити, творити, кохатися, розвиватися і мати реальний прекрасний завтрашній день і майбутнє. Оцього ми прагнемо. Але нам зараз треба як одне ціле бути, отак збиті докупи. Раз ви нас обрали, вірте нам, ідіть за нами. Ми без вас нічого не варті. І ми будемо служити вам, як ті, які сьогодні представляють ваші інтереси, і ніколи вас не залишимо. Всі ті розмови, що хтось зливає Майдан, що там опозиція вже хоче відійти, все брехня і неправда. Я вже казав, ми останні звідси підемо з Майдану після того, як будуть зреалізовані наші спільні вимоги. Товариство, я сприймаю вашу реакцію як розуміння сказаного, так? І дуже вас прошу,
Розкажіть то іншим. Розкажіть то тим, хто не вірить. Розкажіть, будь ласка, то тим, хто сумнівається сьогодні. Розкажіть, будь ласка, то тим, хто може стати на шлях розколу і розвалу. Ми маємо бути єдиними. Бо ми не тільки разом сила, а й наше гасло «Разом до перемоги». Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ми переможемо! Христос не рождається. Шановні брати і сестри майданівці, я матиму честь бути з вами сьогодні до ночі. Ви знаєте, наш Майдан виконує ряд функцій. І послухавши пана Олега, я піймав себе на думці, що наш Майдан починає виконувати одну, напевно, іще з найважливіших функцій. Це в тому числі функція політичного виховання українців. Політичне виховання нації. Адже побувши хоча б один день тут на Майдані, послухавши такі полум'яні промови наших лідерів опозиції, нам абсолютно стає безстрашно спілкуватися з нашим опонентом один на один, причому користуючися цими висококваліфікованими фактами, які ми маємо нагоду чути з перших уст безпосередньо від наших опозиційних лідерів. Ну що ж, друзі, а наш вечір з вами продовжується. Ми багато з вами говоримо про культуру, ми багато з вами говоримо про українську націю. І я, друзі, хотів би звернути вашу увагу також на наші глибокі традиції. А ці глибокі традиції вдається зберегти, в тому числі за рахунок таких колективів, які зараз вийде на цю сцену із Коломийського району, із села Спас. Ви знаєте, цю виставу, яку ви зараз побачите, вона передавалася від прадіда до діда, від діда до батька, від батька до сина. Не одне покоління постраждало від того, що намагалося в важкі радянські часи зберегти цю традицію, передати нам, нащадкам, для того, щоб ми були багаті цією великою, гордою, самовитою і самобутньою українською культурою. І так, вертеп, село Спас. Поки нас іде підготовка, невеличке оголошення. Дівчина Наталя з Пітера. Подружка ждет тебя возле домика теплі речі. Ну що ж, приємно, що тут є люди із, також із Пітера, як тут написано. Я думаю, що зараз весь світ з нами, в тому числі і свідомі росіяни. І так повторюю. Дівчина з Пітера, добре, мовою оригіналу. Дівчина Наташа з Пітера, подружка ждет тебя возле доміка теплі речі. Дівчата, зустрічайтеся, приїжджайте до нас знову. Вечір добрий, Україно! І вся європейська спільнота! Христос се рождає! І зговерли аж додому! Криму в Чорні Гори, від Карпатів до Дніпра пролунає коляда. Село моє для мене ти єдине, для мене ти найкраще на землі. З такими словами наше рідне село дало нам повноваження делегувати їхні традиції на європейському майдані з нашої столиці. Ось колектив славний цього села, який маючи можливість існувати більше 25 років. Він представляв наші інтереси ще тоді в Жовтневому палаці, коли була проголошена суверенність. І сьогодні їхні коляда, їхні співи будуть лунати для вас. Христос це рождає!
прочитаю вам маленькі вірші про Майдан. Невинна кров пролита на Бруківці, була я на жертовнім вівтарі. Ви чуєте страхи, ми не вівці, а вип'яна давно не пастирі. Ви хочете назад у темне царство, народ мій повести немов слідків. Та ще живуть звитяга, сила і братерство, ще клекотить у дужі, в грудях гнів. І молоде осяє непилюстя, що розквіло під вільним знаменом. Ніколи ви своїм мерзенним глуздом не зробите святим німим рабом. Невидна кров пролита на Бруківці, у серці кражиніє наче ліс. Ми є народ, а не сумирні вівці, бо з нами Бог і з нами увесь світ. Христос ще роздає. Слава Україні! Thank you.
Добрий вечір, наші шановні глядачі. Сьогодні до нас прийшов у гості пан Жовніренко, Центр стратегічних досліджень, голова правління. Ми сьогодні працюємо з вами в ефірі, тому... Доброго вечора. Ну і Богдана. Доброго вечора. Я знаю, що сьогодні була прес-конференція громадської ради Майдану, де було кілька заяв, зокрема, про єдиного кандидата. Скажіть, будь ласка, я знаю, що 10 числа громадська рада Майдану сказала, що хотіла би бачити єдиного кандидата від наших опозиційних сил. Скажіть, будь ласка, навіщо? Адже вони вже пояснили про те, що це небезпечно, що це може погано закінчитися. Ну, які аргументи ваші? Справа того, що громадська рада Майдану виступає, організації, що входять до громадської ради Майдану, вони виступають за системні зміни в країні. Ми бачимо, що системні зміни в країні при нинішній владі, при монополізації всіх гілок влади однієї політичної сили, партії регіонів, ці системні зміни практично неможливі. Якщо ні, вони можливі, але гірший бік, не той бік, куди ми хочемо. Це показали на підписанні, до речі, угоди про асоціацію. Тому ми хочемо перемоги інших сил. Неважливо, в принципі, якої з трьох партій, з трьох кандидатів, можливо, буде четвертий кандидат, п'ятий, головне, щоб цей кандидат користувався довірою максимальної кількості людей, і тих, що на Майдані, на Майданах, і тих, що поза Майданами знаходяться. Єдине, що ми знаємо, що якщо не буде одного кандидата, голоси будуть розсипані між цими кандидатами, і може вийти, гарантовано може вийти той варіант, що так звані праймеріс, про які дехто говорить, що найкращий праймеріс – це перший тур, коли всі кандидати… Вони би визначилися, хто вони. Вони би визначилися так само, як визначалися під час виборів Чернівецького. Чернівецький з 17% голосів переміг, так само, як визначалися на всіх попередніх виборах, починаючи з 91-го року, коли йшли три кандидати – Лук'яненко, Чернов'їл і Юхновський. І в результаті переміг Кравчук, який вони в сумі набрали значно більше голосів. І так було на всіх виборах один раз демократи перемогли. Ще другий тур, зрештою. А ще другий тур? Другий тур вийдуть зараз при цьому розкладі, коли будуть розсипані голоси, можуть вийти елементарно Янукович і Семененко. Тому що якщо буде 3-4-5 кандидатів, то ті 60%, припустимо, що йдуть зараз готові голосувати за опозицію, вони розсипляться між 4, це буде по 15%. Як буде з їхньою позицією задекларованою вже, що їх є троє, що вони йдуть разом і так далі? А вони не йдуть разом. Вони поки що не йдуть. Справа в тому, що однозначно сказати, що у них консолідована позиція, що вони йдуть разом, наскільки я знаю, Кличко говорив про те, що має бути один кандидат в першому вже турі, вже визначений. Тобто говорити про позицію Тягнебока я не чув. Я чую тільки позицію Батьківщини про те, що... Так, був Яценюк, висловив позицію. Так, про те, що ми йдемо якби однією командою, але ця команда, я ще раз говорю, під час першого туру просто арифметика показує. І історія наша українська, ще раз говорю, показує, єдині вибори, де демократи перемогли, це було там, де був єдиний кандидат, 2004 рік. Все. Всі інші – це були програші. Тому що кандидати йшли, я можу нагадати Канінську четвірку історію, да, я вже сказав, 91 рік, і всі вибори, подивитись по історії, по хронології, по Україні, так і є. І все українські, і місцеві так само. Громадська рада Майдану до Харкова ще хоче бачити єдиного кандидата, так? Ми висували вимогу до опозиції, щоб вони висунули, назвали ім'я єдиного кандидата до 10 числа, до 10 січня, тобто до завтра. Але, в принципі, ми бачимо, що цього не буде, швидше за все. Тому, я думаю, що ми запропонуємо громадськості визначитись за алгоритмом дії, щоб визначити самим цього єдиного кандидата. Я не говорю, що це буде обов'язково громадський кандидат з громадськості, бо, зумовно, це повинен бути кандидат, який користується довірою. Якщо зараз мене спитати, хто це буде, я не знаю. Я не належу до жодної політичної сили. Але є якісь механізми, наприклад, там праймеріс чи ще щось, яким чином визначатися? Ви правильно сказали, є праймеріс, який у нас практично не проводились реально, нормальний праймеріс, тобто внутрішньопартійні праймеріс не проводили. Може проводитись праймеріс в громадських організаціях, може по територіях проводити, може кінець кінцем зараз є Фейсбук, зараз голосування в інтернеті, можна це робити. Можна... Це, по суті, змушування опозиціонерів визначитися з кандидатом, так, це інший так, шлях. Так, примушення їх назвати одну людину. Причому тут же можливо який варіант. Не обов'язково, я розумію їх побоювання про те, що може бути все з однієї людини, якщо буде названа. Да? Ну, умовно кажучи, можна зробити і варіант, коли
припустимо, три єдиних кандидата визначені, але вони стоять рейтингово, в рейтинговому ключі. Тобто вони готуються всі в першому турі, припустимо, ті ж зараз основні Яценюк, Кличко, Тягнибок. Але визначити тим шляхом, чи праймеріс, чи внутрішньопартійне голосування, чи з громадськими організаціями, чи територіально, чи майдани проголосують, чи інтернет. Це вже... Тобто є різні механізми. Різні. Що має питання, це тільки може бути з опозиційних кандидатів, чи є можливість зробити свого кандидата від Майдану? Може? Ні, може бути. Може бути. Тема яка? Все залежить від того, скільки за цю людину проголосують під час праймеріс, скільки за нього проголосують от, інтернет-голосування, громадські організації. Да? Він буде стояти на якомусь місці, на першому, другому, третьому, четвертому. Да? Ще є одне питання. Я знаю, що була ідея про критеріальність. Я не закінчив, просто по схемі. Да? Для чого ці троє? Вони балотуються всі троє-четверо, балотуються всі в першому турі, але вони всі стають по рейтингу. Всі знають, вся Україна знає, що той, що перший, це основний кандидат. І якщо, не дай Бог, з ним щось трапилось, його не зареєстрували, з ним щось, не хочу там накаркати, да, щось сталося, автоматично піднімається другий, на його місце стає першим. Да? Але за 5 днів, відповідно до закону про вибори президента, всі, крім того, що залишився на горі, всі знімають свої кандидатури, залишається один реальний кандидат в списках. Одне питання, що я не до кінця зрозумів. Ви сказали, що ми виставили там вимогу чи ультиматум, там, ну, вимогу. Так? Вимогу, так. Ультиматум – це тоді, коли… Так, ну, вимога. А є якийсь механізм, якщо ні, то… Тобто, я сказав, вимога, якщо… Так, я сказав, якщо ні, то тоді громадськість буде визначатись сама. От ми… Безпосередньо з 10-го числа запускається… Ми з 11-го, ми в Харкові… Це наша пропозиція до Харкова. Ми там будемо боратися з усіма нашими колегами по майданах, з тим, щоб запустити, узгодити все це. А саму ідею і основу механізму, і запустити цей механізм, не гаючи часу. Тому що я вже говорив про те, що будь-які вибори, припустимо, нинішні президентські, вони, виборча кампанія починається з першого дня після попередніх виборів. Ми і так втратили дуже багато часу. Я хочу повернутися до питання критеріїв. Ну, йде така думка, що було би непогано нарешті обирати не персоналію, а обирати персоналію за критеріями. Тобто, чи має знати він англійську мову, зрештою, чи не має знати, та інші критерії, чи має він мати там економічну, чи не має, чи, можливо, розглядали ви ідею критеріальності? Так, і це, якби, це перша решта від сіву, будемо говорити, кандидатів. Нарешті в нас з'являється трошки інший принцип підходу до вибору політиків, критерії. Це дуже... Нас раніше ніхто не вибирав політиків як менеджерів. Тобто за критерієм, як ми підбираємо на роботу людей? Знаєте, критерії, в принципі, повинен бути один за плодами. Да? За плодами дивитись політика, як, що він зараз робить, яку він діяльність проводить, і кінець кінцем, яким авторитетом він користується в суспільстві. Просто говорити про те, що ми обрали цю людину за такими-то критеріями, і він, на наш погляд, найкращий, той час, як у нього рейтинг, припустимо, 1%, це не серйозно. Поясніть, добре, ви кажете, що за плодами оцінювати політика. Тобто ви розглядаєте реального кандидата лише з політиків, так? Не обов'язково. Якщо людина висувається кандидатом в президенти, да, то він вже стає політиком, безумовно. Хоч він громадський діяч, але це людина на вищу політичну посаду в Україні. Тобто він не має зараз бути членом якоїсь політичної партії? Не обов'язково. Це не обов'язково. Ми не ставимо, якби, в тих критеріях, що у нас зараз є, то ті, що розглядалися. Я ще раз говорю, що ми всі ці речі будемо розглядати разом з нашими колегами в Харкові. Те, що буде... Щодо Харкова, до речі, хотілося б дізнатися, можете трошки більш з подробицями розказати, що за Харківський форум, хто його збирає, з якою метою він збирається. Тут розкажіть, тому що не всі знають, куди це буде відбуватися. Наскільки я знаю, розумієте, я не член оргкомітету цього форуму. Тут була пропозиція з Харкова, те, що нам, якби, майдани проводяться по всій Україні, да, в цьому, в Києві, найголовніший майдан. Це політична, скажімо так, це політики збирають майдан, чи все-таки громадські діячі? Я думаю, що це громадські збирає, але, в принципі, ми готові до будь-яких варіантів, тому що я особисто, ну, не знаю. Я знаю, що це активісти з Майдану, так, як мені сказали, збираються. Так. З Харківського майдану. Але як ви ставитеся до, от щойно виступав Олег Тягнибок і сказав, що це неправильно, що є різні майдани і збираються окремо, є лише в Києві майдани, має бути лише в Києві майдан. Це були його слова буквально 15 хвилин тому. Ні, справа в тому, що наша це на розкол країни і так далі. Тобто дивно. Я не критикую і, в принципі, якби громадська рада майдану не критикує політиків на майдані, тим більше лідерів опозиції. Ми вважаємо, що ми можемо їх критикувати в розмовах, коли вони приходять до нас, і такі вже випадки були. Ми говоримо з ними відверто,
Але будь-яка критика публічна, вона, на наш погляд, вона дає шпаринку, куди буде влазити влада, для того, щоб колоти якби спільний рух за оновлення України. Тобто немає, перепрошую, немає розділу, тобто Громадська рада Майдану не налаштована на те, щоб розділити політиків чи опозиціонерів між собою? Тому що багато закидів є стосовно цього. Громадська рада Майдану налаштована на максимальну співпрацю всіх майданів, всіх, хто стоїть на Майдані. Всі, хто за зміни політичні в країні, це наші союзники. І, до речі, це підтвердив і Майдан, умовно кажучи, Всеукраїнське об'єднання Майдан, яке в своєму програмному маніфесті закликало всіх, хто виступає за зміни в країні, ми закликаємо працювати разом або входити до громадського, до Всеукраїнського об'єднання Майдан. Тобто працювати разом або вони не ставлять умову про те, що всі абсолютно опозиціонери повинні вливатися стройними рядами в Всеукраїнське об'єднання. І це нормально. Це нормально, тому що тут є політики, тобто тут є політика і громадськість. І, до речі, громадські активісти, я їх дуже поважаю, і керівники громадських організацій, аналітичних центрів. А є ті, хто не хоче працювати з політиками з різних причин, просто це ті, хто в громадській раді Майдану. Але ситуативно ми разом зараз. У нас найближча мета, тобто короткострокова ціль одна спільна. Далі будемо дивитись, але зараз у нас спільна мета. Ми союзники, і тут не повинно бути ніяких цих шпаринок, тобто публічної критики. Тому я ще одне питання. Скажіть, будь ласка, ми зараз в розмові торкнулися громадських організацій, торкнулися політичних партій, опозиції, але не згадали про позапарламентські політичні партії. Чи є з ними якийсь діалог? Якщо є, то який? І їхня роль у формуванні загальної концепції, стратегії? Чи вони співпрацюють з громадською радою Майдану, чи ні? Цей момент. Щодо політичних непарламентських партій, у нас в маніфесті і в критеріях прийому до громадської ради там записано, що у нас не приймаються парламентські політичні партії. А щодо непарламентських політичних партій, у нас завтра буде прийматися рішення, тобто сьогодні обговорювалося, але в принципі превалююча думка така, що ми будемо приймати непарламентські партії до громадської ради Майдану. Безумовно, тут ми прекрасно розуміємо ризики, тому що з наближенням виборчої кампанії політичні партії, можливо, можуть спробувати якимось чином притягти громадськість на свій бік, але в той же час ми розуміємо, що громадських організацій там значно більше. І членство партії в громадській раді Майдану, невеликих партій, ми розуміємо, що не парламентські партії, це невеликі партії, але це буде навчати їх азам громадянського суспільства. Тому що ми побачили, що великі партії, представники яких до нас приходили, взагалі не розуміють, що таке громадянське суспільство, взагалі не розуміють, що таке роль громадськості. Тому це, на мій погляд. Я перепрошую, що значить невелика партія? Якщо вона зареєстрована як політична партія, то зібрано 1 мільйон підписів, правильно? Тобто, ну, щоб структура була зареєстрована як політична партія. Тобто за нею мають бути сотні тисяч людей реально. Як ви будете проводити конкретну, ну, оцінку? Чи дійсно ці люди стоять за партією? Чи це паперова партія? А, слухайте, щось я не чув щодо критерія 1 мільйон підписів. Це ви впевнені? По закону про партія зараз є 1 мільйон підписів, треба збирати? Зараз не знаю. Ні, ну я такої цифри не знаю. Я знаю, що збір підписів однозначно є. Ні, ну кілька, ну не 1 мільйон підписів. Це я точно, от по закону про, я давно його дивився. Тим більше, вона, знаєте, закони міняються, може бути правки, тому я не запам'ятовую. Реальна сила партії — це не та кількість голосів, що за неї зібралася, може бути і 1 мільйон. Людина, та, що підтримує створення цієї партії, це ще не значить, що вона за неї голосує. Вона просто підтримує демократію, вона поставила аптечку, це не обов'язково, що це фальшиві якісь речі. Але реальний рейтинг, реальна сила партії, вона вимірюється кількістю голосів, яка вона отримала на виборах. Я хочу нагадати, що в нас в гостях Павло Жовніренко, Центр стратегічних досліджень. Ми продовжуємо розмову, в принципі, про громадську раду, яка сьогодні, Майдану, яка сьогодні давала прес-конференцію і озвучила кілька питань. Я знаю, що це не єдине питання, яке є. Я знаю, що в нас скоро буде голосування в Верховній Раді 14 числа. Я знаю, що громадська рада звернулася до депутатів блокувати це голосування. От з якої причини, навіщо блокувати засідання Верховної Ради? Ну, для неприйняття бюджету. Неприйняття бюджету, якщо так просто говорити, для недопущення фінансування тих речей, які, ну, прямо шкодять тому ж Майдану, мається на увазі фінансування силової структури, тому що ми побачили, що практично у нас правоохоронні органи перетворилися на правопохоронні органи.
права немає, причому всі, мається на увазі і міліція, і суди, і все таке інше. Тому якби цей крок, він вимушений. Зараз ми закликаємо всі ці речі робити, в тому числі і ті, які зараз перед цим пропонував. Тому що м'яч практично вже півтора місяці знаходиться на полі влади. А якби через півгодини, припустимо, ми почули про те, що виступ президента каже, ми зараз виступаємо за круглий стіл, де будуть влада, опозиція, громадськість, ми будемо говорити, ми будемо вирішити всі ці питання. Це ідеальний варіант, тому що це діалог насправді. Слухайте, нам здається, що це ідеально, так повинно бути в цивілізованому суспільстві, коли влада бачить, що суспільство в ступорі і державна влада в ступорі. Тому з нього треба виходити. Виходити конституційним шляхом. Це ми розуміємо і повинна розуміти влада, наскільки вона присягалася на Конституції, правильно? Так, але Майдан налаштований категорично, про торгівлю, які не йдеться. Яким чином виходити, якщо говорити про те, що президент нелегітимний, влада нелегітимна? Яким чином вести переговори з нелегітимною владою? Що значить, хто це окремі думки є легітимне, нелегітимне. Якщо ми скажемо про те, що вся влада нелегітимна, моя точка зору, да? Якщо влада нелегітимна, тоді будь-хто Володимир Володимирович скаже, в Україні нет легітимної власті, поэтому ми вводимо свої війська, і Україна становиться протекторатом легальної власті. Повинна бути якби вимоги повинні бути реалізабельні, да? Щоб вони можна було реалізовувати. Якщо ми висуваємо вимоги якісь до влади, ми чекаємо, що вона буде виконувати ці вимоги. Якщо ми висуваємо вимоги і говоримо, що влада нелегітимна, то до кого ми тоді висуваємо ці вимоги? Я зрозуміла. Нам тут запитують, на запитання глядачів, де прочитати список представників ГРМ. Ну, я дозволю собі відповісти, це є Фейсбук-сторінка, забувайте, Громадська рада Майдану. На Фейсбуці, так. На Фейсбуці, там є вся інформація, там маніфести і організації, які підписали. Я знаю, що зараз дуже багато організацій, по-моєму, 80 десь, 80 десь організацій. Кожного дня прийом іде. У нас сьогодні дві організації прийняли, кожного дня не менше двох. Скажіть, будь ласка, а критерії прийому, чи враховується, що організація робить для Майдану? Безумовно, це головний критерій. Саме, що організація робить на Майдані і для Майдану. Чи що вона мається на увазі, що вона зробила, чи що вона зробила за конкретний день, два, тиждень? Питається, що ви робите на Майдані, яке ви відношення маєте до Майдану, до нинішнього? І людина розказує, чи вони з самого початку, чи вони там дрова носили, чи вони інтелектуальне якесь забезпечення, чи вони, припустимо, якось позавчора прийняли кухню під стелою, що з самого початку стоять студенти. Вони у нас прийом організацій і ініціатив, тобто окремих груп. Да? Тобто не обов'язково це має бути зареєстровано організація? Не обов'язково, абсолютно. А який механізм виключення? Ну, поки що не задіяли цей механізм. Але він є. Але він є механізм, тобто, в принципі, у нас все приймається консенсусом. І єдине... По виключенні, наскільки я пам'ятаю, там дві організації мають подати пропозицію про виключення і простою більшістю голосів. І простою більшістю голосів, да, виключення йде. Але таких прецедентів ще не було. Не було. Тобто, реально, люди, які зібралися в Громадській раді Майдану, є активом, немає так званого баласту. Немає баласту, є єдине, що організація написала про те, що вона виходить, вона вступила, потім вийшла з Громадської ради Майдану, це було буквально позавчора, я не пам'ятаю назву цієї організації, на жаль, але у неї є свої причини, тобто їх принципи не співпадають з тим, що... Це нормальний процес. Да, абсолютно нормально, ніхто нікого не тримає. Ну, добре, дякуємо вам. У нас наступний гість скоро буде в ефірі. Я хочу нагадати, був у нас в гостях в студії Павло Жовніренко, Центр стратегічних досліджень. Дякую вам. Дякую. Щасливо. До перемоги. Обов'язково. Інакше нікуди. Куди нам іти далі? У нас лише одна мета – перемогти, тому що інакше будуть репресії.
Четвертый микрофон. Раз, два, три. Четвертый микрофон. Добрий вечір. Отже, поки змінюються наші гості, я маю прокоментувати. Я маю прокоментувати ті повідомлення, які надійшли до нас по телефону. По-перше, протягом вихідних в Києві пройшло закрите засідання голів облдержадміністрацій, на яких від них вимагали, щоб вони звезли до Києва людей. Людина, яка нам повідомила про це, не представилась, з якого саме міста, але він розповідав, що його знайомий був на цьому засіданні. Він повернувся додому, і люди не хочуть їхати, він не виконує цей наказ. Але мета була, щоб зібрати людей на проти цього Майдану. Тобто партія регіонів знову скликає якихось такий розкольницький Майдан. Інша інформація, яка так само сьогодні курсує тут на Майдані, що до Києва приїхав потяг з Беркутом. По оцінками людей, які це бачили, вони називають десь приблизно 2000 людей. Наступний дозвонювач, який сьогодні був, звинувачував співбачення про те, що ми достатньо багато говоримо про єдиного кандидата. Ну, власне, ця позиція була ГРМ, вона була сьогодні озвучена на їх прес-конференції. Саме Павло Жовніренко, який був гостем нашої передачі, коментував цю прес-конференцію, цю заяву. Зі свого боку, як учасник співбачення, можу сказати, що я вважаю це помилкою, тобто питання вибору президента, питання вибору кращого з них – це питання виборів. Питання висування чи не висування єдиного кандидата – це питання до об'єднаної опозиції. Якщо ГРМ сказав, що вони не грають політичні ігри, якщо вони вимагають зміни системи, а не облич, то вони, власне, влізуть на своє діло. Якщо ви хочете щось змінювати, то робіть те, що від вас залежить, а вчити інших ми вміємо і без них.
Вітали аматори мальовничого села Спащу на Коломийщині! Слава їм! Приходить хам і каже, що він пан. Приходить грязь і каже, що він князь. Приходить драп і каже, що я раб. Напевно, а він великий владар вельможний. Так, я дійсно раб, но раб я тільки Божий. Дякую. Дякуємо талантам із Спадщини. Ще раз зауважую і звертаю вашу увагу, що цей колектив діє, починаючи із запрадіда, як нам було зазначено, що ця п'єса, скажімо так, передавалася з вуст в уста, і тому вона набула, мені здається, особистої соковитості. Ну що ж, друзі, я зараз я хотів зробити декілька оголошень. І оголошення перше. Як ви розумієте, що наш Майдан – це є великий механізм, який функціонує, перш за все, за рахунок простих людей, нас з вами. Я дуже хотів би зараз попросити двох-трьох волонтерів, жінок, дівчат, для того, щоб ви нам трішки допомогли на кухні нашої сцени. Я дуже прошу, будь ласка, підійдіть до ліворуч від мене, ви бачите, є вхід до нашої сцени, це білий намет, вас там зустрінуть. Ще раз прошу, дві-три дівчини, жінки, волонтери, дуже прошу підійти, нам трішечки допомогти, щоб ми далі могли, власне кажучи, займатися цією справою. Друзі, також невеличке оголошення, яке, особливо мені такі оголошення подобаються, тому що є деякі чоловіки, які хочуть... Питайте, що зробити. Ми готові. Я буду відповідати на всі питання. Я жду тебе по голові. Дуже добре, не розвалився, не зробився. Я Володимир. Ваше через 20 хвилин зелик, чуєш? Що треба робити з ним? Тримати близько. Ви вже вимагали чоловіка, який має поруч, а поруч має Майдані. Є доля боротися за наш завтрашній день. Ви знаєте, що це така відбій ми налаштували. А це спеціально, ця камера знімає Божуйку, так? Вона знімає тебе. А, після... а, ми з Божуйкою. Я не швидко так говорю. Ми з Божуйкою? Так. Нам порізали тільки що генераторі шланги. Де? На машині. Доброжелателі? Це була свобода чи це було? Не видно, після виступу «Свобода» нам порізали шланги генератори. Де після виступу «Свобода»? А де ви? Ви знімали «Свободу»? Я перед виступом «Свободи» знімали? Але це віртуоз. Це тягнебок вищає, так? Це треба сказати. Мені зараз тягнебок вищає, вищає, так? Тягнебок? Я працював з відомими колективами, такі як «Тягнебок». Панове, у нас є не дуже гарні новини. Нам тільки що передали про те, що у нас порізали шнури на, кабелі на генератор додатковому. Ми стаємо популярні, ми комусь заважаємо і нас просто починають... Ну, не знаю, тролити, банити. Насправді це шкода нашому майну. Був такий випадок під Новий рік, рівно за 2 хвилини до 12-ї години, нам так само 24-ї години, нам вирубили світро і ви, по суті, не побачили привітання від Спільно ТВ. У будь-якому випадку, ви бачите нас знову тут в студії, студія «Намет» з Буржуйкою, з новими гостями. В будь-якому випадку ми все одно будемо продовжити тут на Майдані говорити те, що ми думаємо. Подобається це комусь чи не подобається. У нас є теж своя позиція, і ми будемо її озвучувати. Ми знаходимося в вільній демократичній державі. Більше того, я вважаю, що телебачення має право на свою позицію, вона має право запрошувати гостей і говорити про те, що їм цікаво. А я хочу запросити ще одного громадського діяча, мого колегу по громадській діяльності Руслана Рохова. І я хочу, щоб поговорили про громадську раду, я хочу, щоб ми говорили про колективну безпеку. Нам є про що поговорити, зрештою. Ми говорили про те, що у нас є нові обличчя на Майдані, нові лідери, яких ви хотіли побачити. От ми вам будемо їх представляти. Добрий вечір. Вітаю. Добрий вечір. Я би хотіла кілька слів, знову ж таки, нас люди запитують постійно про громадську раду Майдану. Так коротенько, що це за структура, чому вона була створена, ну і останні події, останні новини. Ну, якщо коротко, то Громадська рада Майдану була створена як координаційний такий орган. Відчувалася необхідність для координації спільних дій
всіх тих багатьох середовищ, які перебували на Майдані, які робили якісь акції, які надавали певний сервіс і допомогу усім людям, які приїжджали на Євромайдан Київ. Ось, і після тривалих переговорів щодо формату, щодо способу взаємодії, щодо способу прийняття рішень, щодо способу входження, виходження і так далі, в результаті народився Громадська рада Майдану. Вона була перша, чи була перша створений Майдан, орган? А, ні, напевно, така традиція була, що щось робила громадськість, а потім за декілька днів позиція партії повторювали, створилося об'єднання. Це непогано, в принципі. Я думаю, що саме так громадське суспільство має впливати на політики, яке буде, має йти швидше, задавати темп, задавати тренд. І політики розуміють, що вони мусять або нас доганяти, або вони підуть в смітник історії. Чи не відбулася девальвація громадської ради Майдану після створення ВО «Майдан»? Я не знаю, як мала би відбутися і що, як би мала виглядати девальвація, але, мабуть, свідчення того, що все гаразд, це те, що майже щодня приймаються нові громадські спільноти, нові громадські організації, рухи, які долучаються, які відчувають, що це той орган, який здатен приймати рішення, який сьогодні представляє принаймні легітимні інтереси тих середовищ, від яких він там є. А це саме громадські організації, рухи та ініціативи, які є тут на Майдані. І вони між собою координуються, приймають рішення щодо майбутнього розвитку і взагалі Майдану тут, і їхньої активності тут на Майдані. І мене тішить, що не обмежуються питаннями організації побуту Євромайдану в Києві, а люди намагаються дивитися стратегічно. Окей, чим має завершуватися Євромайдан, як потрібно розрулювати цю системну кризу в Україні, як можна реалізувати ті політичні вимоги, які були виголошені і громадською радою Майдану в маніфесті, і разом з тим самим всеукраїнським об'єднанням «Майдан», який практично скопіював всі основні тези звідти. Скажіть, будь ласка, яка структура, чи горизонтальна, чи вертикальна, як протидіяти ймовірним проявам, там, скажімо, корупції? Це ключова відмінність. Дякую за питання. От як на мене, це ключова і принципова відмінність між громадською радою Майдану і всеукраїнським об'єднанням «Майдан». Всі ми бачили, як створився так названа президія, потім співголовуючі, тричі переформатовувалося воно, і бачили, що воно було назначено зверху. Те ж саме принцип представництва в регіонах. Це не обрання знизу вверх через дискусію, через пошук компромісів, а я вже мовчу про консенсуси. А це був такий кращий взірець комуністичної партії Радянського Союзу, да, такий. Призначили, по суті, взяли, назначили людей, і вони навіть не знали, що туди призначили. А якщо говорити про ГРМ, то тут якраз був процес такий народження знизу, довгі дискусії, я пам'ятаю, понад тиждень це точно, перш ніж ми узгодили формат взаємодії, а потім ще декілька тижнів дискутувався маніфест, який мав влаштовувати всі інтереси кожного суб'єкта. І більше того, ми прийняли рішення, що ми будемо не компромісом приймати різні позиції і голосувати, а виключно консенсусом. Тобто, якщо немає людей, які проти, з поправкою на двоє, тобто, якщо двоє проти, то рішення ще приймається. Якщо троє з понад 80 спільнот, а в нас зараз понад 80 спільнот долучилось до Громадської ради Майдану, проти, то все рішення не прийняте. Це накладає дуже жорсткі вимоги для відбору членів, наскільки я розумію, щоб не проходили технічні якісь структури, правильно? Ну, формат прийняття рішень не накладає, накладає вимоги. У нас є критерії, хто може бути. І серед критеріїв є безпосередньо участь і вклад в Євромайдан, серед критеріїв є багато інших таких специфічних позицій, які показуються або дієва організація, або не діяло. І фішка в тому, що якраз хочеться об'єднувати з тими, хто діє. І так умови виписані, що спільноти, які долучаються до громадського Майдану, мусять бути дієвими, бо якщо їх не знають, і хтось буде проти їхньої участі, вони просто не можуть долучитися. Я пам'ятаю такий принцип «бери і роби». От, по суті, на Громадській раді Майдану люди приходять, висловлюють, що вони хочуть робити, і шукають підтримки. Мовляв, хто ще хоче долучитися до моєї ініціативи? Беруть і роблять, тобто немає ідей порожніх. Якщо порожня ідея, вона просто зникає. Тобто приходить людина і каже, я готовий зробити те-то, хто ще до мене... Природнім чином, якщо немає тих, хто підтримує, ідея сама собою втрачається, тому що ніхто її не підтримує. Якщо ідея конструктивна і якісна, її підтримують, з'являється, хоче її реалізовувати, то вона реалізовується. І от специфіка – це якась горизонтальна комунікація, немає вертикальних стосунків. Навіть ті головуючі, які є, вони також змінюються,
демократичний спосіб, і є ротація голів, головуючих на засіданні. Чи спілкуєтесь ви з об'єднанням Майдан? І якщо так, то в який спосіб? Якщо ні, то до нас приходили на засідання в якості спостерігачів, представники Всеукраїнського об'єднання Майдан. Олег Тягнебок безпосередньо присутній, розповідав про те, чим вони займаються, закликав до взаємодії, йому пояснили формат, на яких ми готові взаємодіяти. І якщо Всеукраїнське об'єднання Майдан готове буде взаємодіяти на рівних партнерських умовах, дотримуючись демократичних стандартів, бути прозорим, відкритим, про що вони говорять, а ми намагаємося продемонструвати, то ми готові взаємодіяти по тим точкам, де нас є співпадіння. А це ми говоримо про політичні вимоги, про те, що йдеться в нашому маніфесті, те, що виголошувало Всеукраїнське об'єднання Майдан, це звільнити невинних, це притягнути до відповідальності винних, це відправити відставку уряд і відправити відставку президента Януковича. Наскільки я знаю, є навіть крос-координатори. Вже зараз до нас в ГРМ ходять представники ВО Майдану Всеукраїнської організації. Так само це зворотній процес. Тобто це такий динамічний процес. Одно ми тут єдині на Майдані, у нас мета одна, в принципі, ми всі є союзниками. Абсолютно різні, але тим не менше ми є союзниками, підтримуємо одне одного. Я вважаю, що той клинч не варто вставляти і роз'єднувати. Так, у нас різні позиції. І, в принципі, до цього теж треба ставитися нормально, адекватно, не обов'язково називати всіх провокаторами за це. Ну, я жодного разу не чую з боку громадськості фрази в бік кого, що це провокатор. Зазвичай це з іншого боку лунає такі гасла. Якщо хтось не поділяє позицію, значить це провокатор. Я вважаю, що це неправильно. І така стратегія в середній перспективі призведе до того, що опозиція буде втрачати свої рейтинги. Якщо вона хоче реальних змін, то їй треба об'єднуватися з іншими опозиційними середовищами, які мають своє бачення. Це нормально в демократичній спільноті, коли є плюралізм думок, плюралізм бачень і розуміння шляхів реалізації поставлених цілей. Це не значить, що потрібно закатикати комусь рот, це значить, що треба прислухатись, неможливо дошукати компромісу. Скажіть, будь ласка, чи існує ризик маргіналізації громадської ради Майдану, образно кажучи, щоб не перетворитись у такий собі клуб революціонерів, так? Тобто, що там є клуб там любителів макраме, а тут є клуб людей, які люблять робити революцію. Ризик є, якщо, як його тоді, якщо не розвивати регіони. Без різниці, це буде чи ВО Майдан, чи це буде ВРМ, якщо буде спільнота закрита сама в собі, законсервована, буде сама для себе приймати рішення, сама їх виконувати, не буде взаємодіяти з суспільством, не буде розвиватися як мережа в регіонах, як не буде реагувати на реальні потреби і забезпечувати ці реальні потреби людей, то, звісно, вона закріплюється. Є такий клуб по інтересам, де люди збираються, якісь рішення приймають, самі собі виконують. Якщо тому ще рішення, мені здається, якщо є якась діяльність, то, в принципі, не буде вже. Дія об'єднує, розмови роз'єднує. Якщо говорити, а не робити, то це буде якраз у той інтерес. Бери роби, дуже простий принцип, бери роби. Мені подобається, завжди, як пан Павло Шеремета говорить, да? У нього була в відкритому університеті лекція, де він говорив концепцію успіху, не очікуй, не критикуй, а візьми і зроби. Я думаю, що це якраз іде алгоритм успіху, я завжди також говорю, критикуєш, пропонуй, пропонуєш, дій. Абсолютно. Дуже просто. Дуже гарний принцип відвадити всіх тролів. Якщо ти маєш критику, будь ласка, запропонуй. Візьми, зроби, покажи краще. Покажи кращий варіант і біжи і зроби. Це дуже класно відсіює всіх критиканів. Зараз покритикували, йдуть в бік, розумієш, треба виконувати те. Абсолютно, запропонуй кращий варіант. Я знаю, що ще одна є ініціатива, і мені хотілося про це більш докладно почути, про колективну безпеку. Ми прекрасно розуміємо, що тут, стоячи на Майдані, ми зараз наражаємося на небезпеку реально. І нам треба бути всі, один за всіх і всі за одного. Як ця ідея прийшла в голову і як вона реалізовується? Ну, власне, з досвіду успішних проведення мирних революцій і рухів спротиву, і з досвіду успішних систем колективного захисту навіть після підприємницького Майдану, ми знаємо, що ряд підприємницьких організацій і спільнот і досі продовжують так захищати, виникла ідея, щоб якраз об'єднати євромайданівців для того, щоб вони один одного захищали. Адже ми помітили, що після того, як врешті-решт правоохоронці, да, Беркут, вивішні війська перестали публічно тиснути, там влада зрозуміла, вочевидь, що вони роблять неправильно, і це аж ніяк не залякує людей, не розганяє, тільки мобілізує їх.
прийшли до інших стратегій. Ми бачимо, як відкриваються кримінальні справи проти лідерів Євромайдану в регіонах, як їх системно б'ють. Пам'ятаємо прекрасно випадок з Тетяною Чорновіл, пам'ятаємо випадок з Дмитром Полипцем, якому 12 ножових поранень завдали. Пам'ятаємо свіжі факти, як от проти Олександра Чужого, до прикладу, от зараз шиють йому кримінальну справу за начебто розповсюдження порнографічної продукції в мережі інтернет. От, і багато інших випадків. І вочевидь, я думаю, що це розрахунок на те, що люди будуть боятися проявляти от активність. Да? Вони будуть розуміти, що активність дорівнює репресіям. І аби продемонструвати, що це не так, потрібно захистити цих всіх людей. Тому що якщо ми не дамо відсіч і не захистимо тих, хто сьогодні попав під репресії, це автоматично дорівнює, що будемо сідучи ми. І друге суспільство не підніметься, бо боятиметься того самого. Ми ризикуємо перетворитися на другу Білорусію, де сьогодні реально люди бояться вийти. Політологи, експерти навіть говорять про те, що є такий от феномен, да, мінський синдром, коли люди бояться виходити, і там просто б'ють і пакують. І єдина можливість – це захист. Ми бачимо, що в умовах Євромайдану і барикад організовані структури самооборони – це добре. Тобто вони тут на місці, вони близько, можуть оперативно підійти і захищати людей, але в умовах всієї країни вони не можуть покрити захистом. Це неможливо фізично. І ну, це просто нереально великий ресурс потрібен для того. Але можуть захищатися учасники Євромайданів. Якщо кожен той, хто вийшов на Євромайдан в своєму місці, якщо кожен той, хто приїхав на Євромайдан в Київ, долучиться до мережі і погодиться захищати такого ж самого Євромайданця, як він, то ми будемо мати цілу мережу агентів, які займаються колективним самозахистом. І в такому випадку, якщо тільки на когось із своїх буде вчинена репресія, або спроба репресії, або хтось захоче якось фізично попливати на цю людину, він відразу повідомить координатора, і буквально за лічені хвилини до нього приїдуть інші такі самі майданівці, і це просто фізично не дають зробити. Я хотіла би нагадати, що у нас Руслан Рухов в ефірі. Ви можете на Фейсбуці написати йому на сторінку, якщо вас цікавить питання колективної безпеки, можливо, є якісь ідеї з цього приводу. В принципі, ми можемо, ну, якби він може там поспілкуватися, і ідеї дають нам якісь можливості захищатися. І я вважаю, що це один з найкращих способів комунікації. У нас ще є одне питання. Я просто додавлю, як можна доєднатися. Щоб долучитись до мережі свої, достатньо вбити в інтернеті пошук свої, зайти на сторінку нашої соціальної мережі, або в Фейсбуці, або ВКонтакті. Там є інтерактивна анкетка, яку треба заповнити, і після кліка ви долучаєтесь. Але слід розуміти, що долучившись до мережі свої, ви берете на себе добровільні обов'язки захищати своїх. Тобто презумпція діє. Не очікування захисту, а презумпція діє до захисту інших. Якщо, не дай Боже, комусь також буде знадобитися допомога, то він може розраховувати, що інші свої будуть так само діяти повнішно до нього. Я знаю ще про одну ініціативу, хотіла би розказати. В Спільнобаченні теж така ідея була давно. Ми говорили про червону кнопку так звану. Тому що ми знаємо, що зараз особливо б'ють по малому та середньому бізнесу, який підтримує Майдан. І ми казали про те, що в нас зараз розробляється ця програма запуску. Ми хочемо, щоб у людей була червона кнопка. Ми будемо співпрацювати з такими людьми. Коли є червона кнопка, коли є камера, і людина може вмикатися, коли приходить до неї податкова чи ну, будь-яке інше захоплення, вона просто вмикає цю червону кнопку і починає стрімити нам на канал, розумієте? Тобто одразу дуже багато людей бачить, що відбувається в прямому ефірі. Це не запис, це прямий ефір. І будь-хто, хто може долучитися, хто є поруч. Тобто це теж така система захисту. Ми теж думали про червону кнопку ще, певно, з півроку тому до Майдану. Ми знали, що це відбувається. І так як наш канал ну, відрізняється від всіх інших про те, що відбувається зразу в прямому ефірі, то ми можемо бачити, коли так по всій країні ми можемо вмикати ці стріми, то це, ну, це сила насправді. Мені сьогодні під час того, як я презентував концепцію на засіданні Громадської ради Майдану, також розповіли про ідею з червоною кнопкою, навіть показали технічне рішення на там, смартфонах. Є можливість таке, скидується повідомлення з координатами тої людини, яка послала повідомлення про допомогу. І, відповідно, люди могли б реагувати по тому. Воно потрібно трошки технічно для організації самого штабу, щоб забезпечити реагування, і потрібно, щоб люди мали з собою, там, принаймні, якийсь технічний засіб, який би підтримував. Ну, зрештою, це не настільки складно. В принципі, у нас вже у всіх такі десь смартфони, їх можна і можна стрімати. Дай Бог, всіх були. Ну, я маю на увазі, я просто говорю про малий середній бізнес, вони змушені. Це питання захисту. Це питання захисту, або камера, яка стоїть, і вона може захищати.
це питання захисту, воно дуже важливе є і треба до цього вже приходити. Будь-який інструмент, який може зафіксувати правопорушення, це інструмент для захисту. Бо той, хто хоче чинити там напад чи будь-яку іншу неправомірну дію, двічі подумає, коли робити так. Він розуміє, що його можуть як мінімум задокументувати, і якщо не зараз, то потім притягнути до відповідальності. Я розумію. Більше того, я хочу сказати, до речі, поділитися новиною. Ми стрімимо на Юстрімі. І сьогодні до нас надіслав лист директор Юстріму про те, що він вражений громадською активністю журналістів. Для них це вперше. Ну, ми набрали понад 11 мільйонів глядачів. Тобто ми їм трафік підняли суттєво. Вони написали нам про те, що вони не просто хочуть з нами співпрацювати, вони хочуть цей поширити досвід на весь світ і просять нашого дозволу послатися на нас, вказати дозвіл спільно ТВ, тому що це ну, реально нова технологія. Так ніхто не стрімив, 11 мільйонів ніхто не набирав на стрімі. По-моєму, третє місце займаємо в світі. Це, супер, вітаю. Це просто для нас сьогодні теж новина, я хотіла з радістю про це повідомити. А зараз я хочу ще нагадати, що в нас Руслан Рухов, Громадська рада Майдану. Ми зараз говоримо про те, що відбувається на Громадській раді Майдану, що це за структура, в принципі, для чого нам координувати дії на Майдану. Ясно, що... У мене ще питання. У нас тут питання, люди ставлять, передають питання. Чи розробляються механізми повалення влади і досягнення тих задач, що ставить перед собою Громадська рада Майдану? Ну, перше, я б не називав це словом повалення, а приведення ситуації відповідність до Конституції, тому що відповідно Конституції ніхто не має права узурпувати владу, а на жаль, в Україні наразі... Так, да. Вона ж і Вікторі, вона ж і Вендета, да, вона ж Веввіче. Як принцип прямої демократії, коли люди здійснюють своє право на керівництво країни. Я би сказав наступне. Те, що сьогодні Громадська рада, по-перше, поставила політичні цілі, слід розуміти, що розпуск так само там, Кабінету міністрів або там, відставка президента – це дуже політичні вимоги. І всі вони лежать саме в ключі політичних рішень. Мати громадянську позицію – це добре, але потрібно розуміти, що має бути інструмент. І тут ніяким чином іншим ми не зможемо змінити ситуацію, окрім як... Співпраця з політиками. Так. Або мусимо розуміти, що самі мусимо створювати політичну силу громадянську, якщо нас не задовольняє якість сьогоднішньої опозиційних партій, або співпрацювати з тими, що є. Я хочу сказати, у нас на медіагрупі обговорювалося питання, ми зараз створили медіагрупу, медіаспільноту, можна так назвати, яка працює за принципом... Ми працюємо як громадські журналісти, ну як журналісти на громадське суспільство. І чітко розуміємо, те, що йде на розвиток країни, ми вважаємо інформацію, яка йде на розвиток країни, ми її публікуємо, розповсюджуємо. Та, яка не йде на розвиток країни, яка сіє розбрат, ми її не розповсюджуємо. Ми кажемо про те, що громадянське суспільство має йти, знаєте, тільки червоні пропорції, і ми маємо гнати політиків. От за цими червоними. У нас є червоні пропорції, ми їх виставляємо. Як тільки вони виходять за межі цих червоних пропорцій, починається інформаційний відстріл. Я скажу. Мені дуже не подобається, наприклад, в опозиційній партії, що вони бояться критики. І починає там це гра на банку, чи це не, абсолютно неправильна позиція. В всьому світі критика – це інструмент позитивних змін. Людина почула, де вона не права, де вона не допрацьовує. Просто критика, пропозиції одразу. І вони почули її змінюватися. А єдине, що може виправдовувати таку риторику, це небажання змінюватися. І якщо політики не готові, що їх критикують, то я думаю, що їм немає що робити в політиці. А люди, якщо їм щось не подобається в цих політиків, мусять шукати інших. А якщо немає інших, то мусять самі ставати політиками, тих, хто готовий це брати на себе відповідальність за країну. Руслан, ти готовий взяти відповідальність за те, що відбувається в Україні? А більше того скажу, що цілий ряд громадських діячів, експертів, викладачів, підприємців, депутатів місцевих рад, ще, мабуть, рік тому, да, вже рік тому, січень, зібралися, проаналізували вибори в 2012 році, проаналізували ту... Просто ну незрозумілу поразку опозиції, попри все те, що суспільство не задоволене станом речей в країні, попри все те, що суспільство постійно критикує владу, попри всі обставини об'єктивні, програти вибори, не мати більшість в парламенті. Ну я не знаю, що це потрібно було зробити, окрім як не бажати того. Ну я тому було прийнято рішення про те, що потрібен формат альтернативи. Не можна бути деструктивними і просто критикувати. Ми сказали, що ми хочемо бачити іншу якість, ми почали працювати над тим, щоб створити іншу якість. Ми почали з того, що ми не хочемо об'єднатися довкола вождів.
Досить фюрерів. Ви бачили лівих фюрерів, правих фюрерів. Ми знаємо, чим це закінчується. Є ідеї, є дії. Потрібно бути довкола ідей, довкола бачень іншої країни. Я розумію одне єдине, що зміни і розвиток Євромайдану і недопущення маргіналізації прийде лише тоді, коли ми перестанемо говорити проти чого ми. За що ми. А почнемо говорити за що ми. Коли ми перестанемо говорити, в якій країні ми не хочемо жити, а почнемо говорити, в якій країні ми хочемо жити. А після того, як ми сформулюємо і чітко візуалізуємо, да, артикулюємо бачення своєї країни, почнемо між собою говорити, окей, а як ми маємо разом діяти, щоб таку країну побудувати? І тоді ми зрозуміємо, що яку структуру нам потрібно, чи яку інституцію нам потрібно, як ми маємо діяти і створювати її. Ми маємо розуміти, нам потрібно змінювати країну, чи ми її маємо змінювати. Нам не подобається ця якість політики, маємо пропонувати альтернативну якість політики. Брати і бути готовим брати відповідальність. Я думаю... Критикуєш, пропонуєш дій. Ну, прекрасно. Дуже-дуже вам дякую. Надзвичайно цікаво було з вами поспілкуватися. Я думаю, що ви в нас ще будете в студії не раз. І ми вас відразу наперед запрошуємо, тому що ви цікавий дякую. Співрозмовник. Я думаю, що наші глядачі залишать так само свої запитання, які ми потім в письмовій формі десь беремо разом. Руслан Рохов, пишіть йому у Фейсбуці, спілкуйтеся, якщо маєте ідеї, насилайте. Ну все, дякую за ефір. Раз, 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 два, три. Слава Україні! Ви знаєте, шановні майданівці, якщо хтось і не розуміє значення вислову «талант, даний Богом, примножений на щоденну працю», варто подивитися на таких людей, як Миколай Василь, і стає одразу все таке, що таке на нас відповідає. Погоджуєтеся? Ну що ж, я хотів би зараз запросити на сцену
вертеп із міста Скола Львівської області, народний хор «Авелія». Тепленько у нас у студії, правда? Натопили нам тут студію. У нас така буржуйка тут є. У нас тут так тепленько в студії натопили, така буржуйка стоїть. І до нас новий прийшов гость. Я вітаю пана Зеника. Добрий вечір. Доброго вечора. То працює вже? Так, так, ми вже в прямому ефірі. Слухайте, це так гаряче. В принципі, можна подумати, що гаряче на Майдані. Бо дійсно емоції Майдану такі небувалі. Я шість Майданів. От, і цей Майдан, він якийсь трошки інакший, відрізняється. А які шість Майданів? Що ви маєте на увазі? А шість? А ми рахуємо разом. На граніті – раз. Потім за Союз була така серйозна акція в 95-му-4-му. І всюди брали участь? А як? То ви революціонер зі стажем? Так, дуже. Бачите, які вам людей в ефір приводимо? Хіба не видно, пане Зеленко, що він революціонер зі стажем? Це ж відразу образ революції. Каже, професійно, на цей жест. Ну, можливо. Я не раз так говорю, коли от у нас десь спілкуються люди, і у нас от в медицині, в футболі, по-моєму, і в політиці розбирається вся громада. Абсолютно все. Ну, всі знають, коли пити аспірин, коли пити. Ну, традиційно, ну, правда, це для того, напевно, треба прожити років 200, щоб суспільство зрозуміло, що навіть політикою займатися теж треба професійно. І оці непрофесійні речі, напевно, нас 20 років вже водять отак манівцями. Ну, як на мене, я так трошки подивився по світі, трошки у нас взагалі люди такі емоційні, українці така нація взагалі емоційна, співуча. І ми часом забагато емоцій, ми вже вкладаємо навіть таку ж звичайну річ, як політику, десь трохи тої прагматики не заведемо. Тобто, навіть при наших виборах, скільки у нас вже тих виборів було, тобто оцінювати, дивитися реально, хто за кого треба голосувати, хто, по-перше, вірити на слово просто так вже, напевно, закінчилося. І треба дивитися по справах. От людина зробила якесь діло, і оця людина має право представляти наш голос. Тобто ви говорите вже не просто про відповідальність політиків, але про відповідальність виборців. Ну, всяка влада від Бога. Ні, я маю на увазі про відповідальність виборців. Тобто, коли ти береш, громаду, приймаєш якесь рішення, голосуєш за того чи іншого, будь ласка, відповідай за це. І це найлегше. Ми б за нього проголосували, а потім... А давайте там будемо. Тобто я вже тепер таку думку не міняв, ну, я вже змінив свою думку, то я не здав проголосував. Як не здав? А ти чим думав? Ти як ти думаєш? Що, добре, думав, окей, ти проголосував погано, ти бачиш, так, що він, по суті, зрадив інтереси тої політики. А що робити? Є механізм? Ну, пам'ятати, просто елементарна пам'ять. А механізм відкликання політика, може думати за цим механізмом? Або впливу, або впливу. От що я казав? Я казав, що чому я студентами від перших днів, от я на цьому Майдані від перших днів, зі Львова. Тільки почалося в Києві, у Львові поставили сцену, я приїхав. Позвонив, кажу, колег, як ситуація? Зайника, ти що, ще вдома? Я кажу, та вдома, бо студенти, в принципі, я студентом, хоча вічний студент, я свої університети закінчив досить пізно, але кажу, ну, так зв'язано, що я на гітарі трохи граю, і час від часу, а це молодь і студентство завжди, вони зайник, приїдь з гітарі до нас вечір, там пам'яті, я особливо у нас у Львові, це вечір пам'яті, от, скажімо так, герої УПА, там ще там, такі героїчні теми, я... Тобто я трошки старший від студентства, і можу сказати це з точки зору своєї. Вони мене запрошують, до чому не йти. І я завжди з ними разом такі от підтримую ці молодіжні ідеї. Тим більше в мене така специфіка. Моя праця, робота, я працюю з дітьми, і це мені, як кажуть... А що ви робите тут на Майдані? От яка ваша функціональна тут? Ну, в принципі, я вдома зібраний був координаційний штаб, і мене там ввели у цей координаційний штаб. Але я на Майдані після 29-го поїхав до хати. І якраз це, коли побили студентів, і зразу не можу сидіти, коли людей б'ють в Києві. І ми зібралися, шести старі майданники, як я кажу, хлопці зразу подзвонили, казали, давай що, виїжджаємо вже, я кажу, підійди, давай зберемо більше людей. І так я приїхав на Майдан, по-перше, зі Львова, теж у Львові на сцені там хлопці запросили, треба, каже, помогти і так далі. І так зі Львова передали мене студенти до Києва сюди на цю сцену ще під стелу. Пане Зеник. Відповідно, це була така функція, яку я думав собі мирно і спокійно робити. Але бачу, що це так тільки одної гітари не обійдеться. Пане Зеник, от «Йолка», вона стала своєрідним гімном Майдану, і вже знає. Ну, простіше знайти того, хто не знає, ніж той. Ну, просто, складніше так. Знайти так, того, хто не знає, ніж той, хто знає. Але я знаю, що ви пишете активно, і у вас виходять нові пісні. Відразу два питання.
Звідки черпаєте натхнення, перше? Друге, звідки черпаєте сили? Тому що я не пригадую, коли була така ніч, що ви в той найскладніший час, там десь з 3 до 7 до 8 години не були на сцені. Ну, Зайовку я щиро мушу подякувати співавторам, Віктор Федорович Янукович, це без нього би Зайовки не відбуло, це очевидно. І відповідно за всі речі. Дякую, в ефірі, бачите? Да. І, а друге, що є, пам'ятаєте, у нас теж суддя, колядник, посівальник, там теж така популярна. Так, так, теж я дякую. Без нього би не відбулося. Ну, тобто я почував, що життя диктує теми, життя, якщо ти живеш, якщо ти живий, і ти відчуваєш то серцем, принаймні, своєю душою, а не кишенью. Ну, то ти щось робиш. Бо... У мене до вас ще питання. Ви казали, що ви такий професійний майданник і вже не один майдан бачили. Скажіть, будь ласка, а чим цей майдан відрізняється від попередніх? Є якась така суттєва відмінність? Як вас звати? Богдана мене звати. Богдана. Мозенник. Так, я вітаю. Дивись, Богдана. Місяців, ну, 10, ну, рік. Так. Якби хтось сказав в Україні, що буде майдан після 2004 року. Не повірю. 99% населення сказав, кричало. Більше на майдан не поїду і більше того не буде. Розчаровані люди були, так? Абсолютно. Чим відрізняється цей майдан? А це ще раз доказує. Але на той раз це зробили молоді люди. Люди, які народилися вже в незалежній Україні. Так. Я дуже прикричую для свого покоління, якщо так спілкуюся зі своїми колами і своїми друзями. Кажу, друзі, ми не маємо вже права політичного, ну, політичного, морального якогось права пхати свої ініціативи і йти попереду в авангарді того всього руху. Ми є совкові люди. Своїм менталітетом. І цей менталітет, це бацила, яку тяжко витравити. Ну, ви просто унікальна людина. Це... Дуже мало людей говорять подібні речі. Це треба говорити просто реально те, що є. А в нас, знаєте, це а молодим дорогу не дають, як правило. Тримаються до останнього. Я взагалі кажу, от, в мене в хаті, троє братів, в мене тенісний клуб, я вам скажу слоприк. Тенісний клуб я міг тримати далі тенісний клуб, розбирати групи, розфасовувати людей і так далі. Але в мене три молодші брати, одному 35, другому 27 років. І я сказав, все, ви берете ініціативу в свої руки, ви заробляєте на хліб і так далі. І це конкуренція для мене. Я старший, я ж не можу на корті бігати так, як вони. Так? Вони кращі в тому професійному відношенні від мене вже. Але якщо ми цього не зробимо так само в державі, якщо ми не відкриємо двері для тої молоді, то все, нас чекає, я не знаю, що нас там чекає, немає перспектив. Вибачте, що я перебив. У мене питання в контексті цієї, власне, позиції вашої. В поляків була акція «Забери в бабусі паспорт». Коли вони рухалися в ЄС, вони казали, ну воно нібито грубо звучить, але загальна теза така, щоб визначали не ті люди, от як ми бачили з антимайданом, так? Це переважно там старші люди, які там за певну суму прийшли і готові, ну, продати, умовно кажучи, свій образ чи там своє майбутнє, так? А суто молоді, яким тут жити ще там 30-50 років. Як ви до цього ставитеся? Я так розумію, що ви добре ставитеся, так? Але ми просто і питання як на уточнення, я розумію, може коректно, не коректно, скільки вам років, щоб ми розуміли. 54. Так. Ну, вже 57, то вже такий старий, я сам аж тепер порахував. Але моя позиція проста до того. Ну, хто буде далі жити наступних 50 років? Я? Ні, я вже 50 років, я, ну, 54 плюс 5. Хіба би мій дідо, баба жила до 90. Не вам здоров'я, а здоров'я до гоління. Але це вже не є, скажімо, актуальна стадія і фаза життя моя. Я вже хочу дивитися, як будується, розбудовується Україна, як новий молодий прораб керує там все. Я можу сказати, Міську, ти подивися, бо там цегла крива отава. Ота. Дякую, пане Зень. Все, це я можу зробити, порадити і так далі. Але провідна енергія, провідна сила – це за тими людьми, які зовсім інакше бачать життя, які бачать життя так, як в цілому світі. 50% тої молоді вже бачили цей світ, вони виїхали. Вони спільно, от я завжди кажу, ми німа нація у світі, моє покоління. 10 з 9 може сказати пару слів по на іноземній якійсь мові, не німецькій, не англійській. Це що ми, хто ми в світі, як ми маємо до світу виходити говорити. Тобто молодь, яка знає мову, молодь, яка комунікує з цілим світом, тепер за інтернет це... Нам би таких прогресивних політиків, чесно. От я зараз спілкуюся з вами, і ви для мене откровення. Я скажу одне, що просто є мені шкода, що... От чому я і чим іти на той Майдан? Ніхто, так як молодь, не підняв Україну... Ну, ми вийшли вперше на хороші, за ідею. Три причини, так. Три причини було. Кораблі, мова, табачник, антитабачник. Я брав участь так, ну не так активно, та й всі зрештою. Тепер з тюрми визволяли Юлю там і так. Ну це 20-15 тисяч натягувалося, і то з такими трудами я знаю. Ну, повірили, це, щоб... просто повірили тим людям, які не заангажовані, молоді. А тут
як ви мене носите, то ну, тобто хто має довіру що людей? Майде люди, оця молодь. І ще крім того, що звичайно, гідність людська, не маєш права бити людей, які вийшли на Майдан за свій голос, і не маєш права піднімати руку на людей, які відстоюють свою гідність. Оце зрушує народ і ще раз показало, можна піднімати, якщо є правда, якщо є, скажімо, ідея, народ піде і повірить. Незалежно, не дивлячись. Ну, крім того, знаєте, у нас ще така думка, що дуже багато засобів масової інформації підпрацьовує на те, що може і ФСБ таке кидало. Давайте нічого з цієї України не буде, то ані ніколи не були нації і ніколи не буде, то треба от, в союз нас, це все вместе, от це все вместе. То ж теж, ну, наскільки я знаю, інститут україністики, бюджет одного інституту перевищує наші майже всі університети України, от, якщо так взяти. Це спецструктура, ідеологічна структура Росії, і вона не даром хліб не їсть. Всі політологи, які сиділи при наших опонентах, це все російська гвардія, яка знає, що хоче. У мене зразу до вас питання. Скажіть, будь ласка, я спілкувалася в російському посольстві з представниками російського посольства, я їм задавала одне питання. Скажіть, при тому, що такі гроші витрачаються в Україні, скажіть, чому до цього часу не створена сильна проросійська партія в Україні? От нас реально немає проросійської партії. При тому, що наші гроші кидають, наші політологи там пасуться, але сильної проросійської партії, ну реально, давайте бути реалістами, її немає. Чому це не створено? Може, то на поверхні так виглядає? Та ні, немає. А вони завжди діяли через структури спецгруп, спецпідрозділів і спецсвоїх сил. Це... Починаючи, я не хочу не влізати в глибину церкви, але починаючи від православної церкви, я знаю особисто, як працювало КГБ з церквою православною. Я на своєму досвіді, мене жінку виганяли з роботи за те, що ми похрестили дитину. Я це пережив. З комсомолу винова я поставив, а ви не хрещені, кажуть, до комсомолу. Ні, я говорю про зараз. А це що? Стоп, а якщо агента завербував, того ж батюшку завербували ще тоді, і тепер кажу, дядя, у нас є документ. Ти так зараз кричиш, там хочеш щось там вискакувати за Україну, щось говорити. У нас є документ. Одразу питання по церквам. Тут багато представлено священників різних конфесій. Більше того, вони говорять про промісну церкву. Як взагалі ви оцінюєте про цей процес? Тому що багато хто молиться спільно, багато хто говорить, не просто говорять, вони вже діють в цьому напрямку. Як ви ставитесь до утворення помісної церкви в Україні? Це я позитивно, я би хотів, щоб тут так було. Правда, я не бачу, як то треба зробити. Ну як бачу? Ну, це самі, люди дуже такий роблять. Майдан. Я вам говорю про ініціативу, як ви оцінюєте, вони самі роблять. Це абсолютно нормальне явище, і держава має мати свою церкву. Бо я кажу, я на своєму досвіді переконався, що чужа церква це є чужа. Якщо центр в Москві і так далі, тим подібне, це сама Росія говорить про достопримічательності своїх провідників тих. А нам що? Вони ж ніколи не на минуточку. Західне українське паство, це є 1/3 каси всієї каси Росії. По церквах. Бо ми знаємо, що Україна віруюча держава і все це теж розходиться їм. І він заїхати в Почаїв, то це видно, яке відношення і як працює, і це видно по їхньому відношенню до людей. Це вони ніколи не віддадуть церкву на бік, отак, нашу церкву, щоб так. Це, по-перше, серйозна... Це бізнес. Так, як же? Вони зробили того бізнесу. Ну і крім бізнесу, це вплив. Шановні глядачі, хочу вам нагадати, що у нас в студії Зенек. Саме той Зенек, який з нами щодня, щоночі на Майдані, так, нічна варта. Також хочу нагадати, що це є людина дуже специфічна. Ми знаємо його як виконавця, як людину, яка нас надихає. Крім того, це є бізнесмен, це є людина... Професійний революціонер, це людина, в якої дві вищих освіти, якщо я не помиляюся, правда, пане Зенек? Одна технічна, одна вища. Наскмені відомо, MBA в Казанському університеті, правильно? Якраз я теж так сприйняв Україну, що я Україну помахала пропелами 90-х роках, а потім я зрозумів, що мені треба ще якоїсь освіти, якоїсь грамоти, будувати Україну. І коли я побачив, я спеціально пішов за свої гроші, поступив цей пензенник, створив університет, Львівський університет, відкрив Львівський інститут менеджменту. Я пішов за свої гроші, мав фірму і пішов вчитися. Два курси то брали на третій курс тоді. І пішов вчитися, бо Україні треба знання, а я їх достатньо не маю. Особливо в економіці. Тиркаюся там своїми фірмами, що ніби фірми піднімаються так, як всіх. Але я думаю, що треба буде це на різне, світовий якийсь. І коли це було запропоновано, така схема, що і навчання в Україні, потім стажування там.
за кордоном, зокрема в Америці. Я зрозумів, що це якраз от там можна подивитися, як працює світ, як працює бізнес в світі, і це потім в Україні. Але, на жаль, то, що я молодим, я пробивався багато всяких різних проєктів, а в той час мені було 30 років закону. І на це так дивилися, теж старше покоління, але я їх не засуджую, бо вони ще старші, вони взагалі вони були застрашені ще від 40-х, 50-х років, і в них, щоб вийти за рамки якогось цього, це треба, це я не знаю, що треба. Пане Заник, але от коли ви повернулися з Америки звідти, взявши той досвід, з чим ви стикнулися в Україні? От з позиції того досвіду, як ви можете оцінити те, що було тоді, в 90-х роках? І те, що чесно, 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 чесно. Приходжу, кажу, проект. Нормальний проект. На той час 150 тисяч доларів. Так. Це не було багато. Ну як, для світу воно стабільно, не стабільно. Але тоді хата коштувала 1000 доларів. То дурний купив 150 квартир в стрію. Ну, притягнути хлопців, які тобі інвестори з Канади, зокрема, це були мої друзі. Притягнути купив 150 квартир, уявляєте, 150 квартир. І все, і живеш, зараз попльовуєш, типу Януковича. Собі вертольот не купувати за ті гроші. Але я думаю, та ні, я хочу, от, тут є тенісні корти, тут є місце, тут давайте зробимо таку базу. В стрію я будував, я відкрив теніс як вид. Ну, я відкрив клуб, цей теніс побудував і створив тенісний клуб, у нас не було тенісу в стрію. І 60 тисяч населення, народу, і не було. А тут з'явилося, і ми почали це розвивати, тобто там була і різна така зона, сфера в центрі міста. Коли я подав на привід, а це тоді довідки видавали про приватну власність на землю, бо в мене була умова, хлопці. Ми дамо гроші, але треба, щоб ця земля була вже зафіксована, щоб ті гроші ніхто в тебе не забрав, і ми будуємо, розвертаємо комплекс, там цілий комплекс, в нас такого стрію немає. Не було. З басейном дотепер немає. От, так складає. Бюджету все мало. І коли я стикнувся, що треба там то, я об'їздив. Бог знає, куди я тільки не об'їздив, починаючи від Міністерства культури і спорту і так далі, тому подібне. І це так виглядало, ви знаєте, добре, дякую. Але навіть в Києві. Ще інакший проєкт. Все чекали, дивилися, чим я. Так вони дивилися на людину, що прийшов, а дивилися, що там сумка, чи там є сумка, чи нема. Корупція, то по нинішній день ми ту корупцію не можемо здавати. Чи зміниться щось після цього Майдану? Ні, ще ні. Ще ні, бо законодавча база така, що вона. От я не знаю, треба вивчати досвід Грузії. І Саакашвілі сюди закликати експерта, посидити десь ззаду там, ну, на якийсь певний період. Що має робити Майдан? От ви знаєте, ви зараз? Першого дня, так що ми маємо робити? На ваш розум? Ну, по-перше, вистояти треба. Ну, народ зробив свій крок. Шах. Це, в принципі, хід, так, от навіть шах. О. Відповідь з тої сторони. Таймер включений. Або час виключиться. Якщо виключиться таймер, то тоді будуть непередбачувані, тоді тяжко щось прогнозувати і що там робити. Як це, що. Але, ну, свого роду ще це все ж таки фактор, який тисне. Тисне не тільки на владу, тисне на позицію. Майдан має стояти? Абсолютно, я думаю, що Майдан має стояти, має бути. До якогось, я думаю, що опозиція не витримає перша і почнуться якісь або дії, або рішення, які спонукають до якихось таких, до чогось вартісного, що люди сказали так. Ми стояли не дурно. Ну як, стояти просто а так? А що має бути, щоб ви відчули, що ви не просто так відстояли? Ну, принаймні, якщо... ви відчули, що це позитивно, що я тут не просто так вистояв? Ну, що принаймні, першу чергу, в себе мав би хтось відповісти за 29 грудня. За побиття студентів, за перше. Абсолютно. Це має бути хтось понести відповідальність. Абсолютно, далі. Я вважаю, що це... Я не розумію президента логіки там, хоча я розумію, але... Ну там своїх не здають, ні, зачекайте, там є... Ну, ми пенсії. Миколай Янович, подякую, букет квітів, я би то на його місці, я так раджу, Віктор Федорович. Букет квітів, гарно, продовжаємо пенсію, Миколу Яновичу. Чекайте, але це ж не покарання винних тоді, якщо просто... Ні, відставку президента, це відставка прем'єра, це окрема це тема. Тобто, але... винних так. Міністра Захарченка покарати, хто там відповідальний і так далі. А з тим розбиратися, наприклад, ну я за відставку Миколая Яновича, бо я вже із фонд. Ні, але тому що коли вимагати відставку Януковича, то хто стає автоматично? Азаров стає, по суті, людина, яка є виконуючим обов'язків. Тобто, ні, я маю на увазі не Януковича, а Азарова кажу, відставку Азарова. Януковича ми не зрушимо зараз. Я не вірю, що зараз можна знати. Реально оцінюєте ситуацію і... Президента зараз не зрушимо. От, як ви вважаєте, як ми маємо там тиснути на владу і, можливо, і на опозицію, щоб вона тиснула на владу? Яким чином? Тобто ви бачите якісь механізми? Я вам скажу, відразу скажу, що
треба мати всю інформацію повністю по всьому Майдану, по всіх штабах, так, по всіх. Тобто бути в координаційній координаційні центрі. Ні, на ваш хлопський розум. От ми говоримо на ваш хлопський розум. Все ж таки це має бути більш активніше. Це в тій стадії і пікетування, і, наприклад, якісь рішення, якісь навіть заяви, які от ми хочемо це, тет-тет. Ми хочемо, давайте тет-тет. Готуємо Верховну Раду, готуємо за якісь засідання, є якісь комісії, зрештою депутатські комісії, які працюють. Ну, я от є ініціатива розкажу. Громадської ради Майдану, вони сказали, що вони просять опозицію блокувати раду і не приймати бюджет, щоб, по суті, влада не мала можливості платити силовикам. По суті, не мала можливості це би... Тобто блокувати роботу ради повністю? Блокувати роботу ради, щоб був колапс, економічний частково колапс, щоб влада змушена була реагувати і змушена була міняти кабінет міністрів, і змушена була прислухатись до людей. Як ви вважаєте, це може бути дієвим механізмом чи ні? Ну, частково так, якщо їм вдасться блокувати цю раду. Ну, але я, наскільки показує досвід, що якось вони та навіть для кого не звертають увагу. І самі фінансові потоки рухаються по Україні таке, як броні скіни. Прийняття бюджету – це дуже серйозно. Абсолютно так, якщо не прийняти бюджет. Є можливість проведення засідань не в приміщенні Верховної Ради. А для цього вже громадськість має ці приміщення, які будуть проводитися не в Верховній Раді, громадськість має допомогти опозиції. Ми говорили сьогодні на Громадській Раді Майдану про те, що якщо опозиція блокує Верховну Раду, а депутати деякі хочуть прийняти рішення в інших місцях, то ці інші місця має громадськість вже блокувати. Нам не з Майдану йти на ці місця. Бо таке виглядає, що депутати окремо, громада окремо. Ні, громада має допомагати. Тому тут, на мою думку, я ще так до кінця, але консолідація цих зусиль, зараз найгірше зло, що може бути на Майдані, коли розбіжності і зосередження сил в різні там, різні крила, різні організації. Зараз мені виглядає, що все ж таки треба стати собі на голову власні амбіції і сконцентрувати все. Не так роблять політики. Сюди ходіть, сидіть, нам переконуйте. Скажіть, будь ласка, а якщо ми кажемо ходіть, а вони не йдуть, то що робити? Це друге. Тоді є Майдан. І якось ти це поширити інформацію на Майдані, наша позиція. Говорять про те, що провокатори і розкольники в таких випадках. Ні, та це не є про це відкрито, виходить на виходить прес-реліз чи виходить. Та говоримо, сидять за стіл, переговорюємо. Зараз кажуть, що отримати статус провокатора за теперішньої опозиції, це навіть почесно. Як ви це оцінюєте? Як тільки ти говориш про те, що давайте, хлопці, сядемо за стіл переговорів, давайте тільки намітимо план дій. А в нас є пропозиції. Давайте сідати за стіл переговорів, не сідають. Ну, це напевно, я думаю, що все ж таки вони це переживуть після свят. Я думаю, це наслідок свята. Надія, що все таки. А інакше виходу немає, що вони не розуміють, що це окремо політичне криво і окремо не витягнуло. Треба, щоб це діяло. Це має бути спільно і домовлятися абсолютно. Ми мусимо доказати, що це прийшла цивілізація в Україну. Студенти що зробили? Зробили ілюстрацію, якщо хтось не розуміє. Політична ілюстрація. Чому вони хотіли спочатку ішов Майдан окремо там, а другий там? Вони сказали, що на даний момент ми не дуже довіряємо вашим поглядам, вашим припорам і так далі. Ми маємо такі ідеї. Ну то тоді і це але політики показали. Прийшли, зачекайте, політики тоді прийшли з того зі спущеним непроправлено, прийшли сюди. По суті, тоді студенти і громадськість перемогла. І більше того, тут на стелі була така домовленість, що тут немає політичних партій, на стелі залишається куточок без неполітичний, бо студенти так хочуть, а там далі, будь ласка, нехай будуть політики. Ну, на мою думку, що політична еліта і політичні партії не готові до такого зриву, не готові були до такого. Мета одна. І це як наслідок сьогодні. Що робити далі? Тобто конкретно, сьогодні ми стали вище, а конкретно, що робити завтра, це не знав ніхто фактично. Студенти вийшли за європейський вибір, це було так. І до речі, от теж вимога. І тут що робити теж? Ну, якщо добре, політикам що там робити? Та є ж у нас які політики, які виходять на, скажімо, міжнародний рівень, то давайте затягуємо вище до справи. І міжнародну спільноту, ну то давайте вирішуємо. Ви, міжнародна спільнота, ви заявили про підтримку України. От навіть стоїть так далі. Ви бойкотуєте українську владу таку, яка приїжджає, пан Кожара приїхав, там десь кудись приїде. Наприклад, якби стали і два крісла від нього пусто справа зліва, як він себе чув? Оце і діє. Наскільки от я особисто зрозумів, основна теза, основна ваша позиція, що вирішувати повинна молодь, так? Тобто тим суб'єктом, який приймає рішення, мала би бути молодь, тобто фактично ті, хто започаткував Майдан,
і які тут складають, ну скажімо, там, ну, 60-70%, правильно? Я хочу сказати, що вже... сказала, тому що тільки, не тільки студенти... В політичних колах теж вже молодих людей, скажімо, там вже достатньо кількість. Але наскільки вони заангажовані, наскільки вони можуть, скажімо, відступити від партійних постулатів... Тут питання не віку, напевно, а питання принципів, деяких, які вони несуть в політику. То, що я казав, що для мого це інакше, це в суспільному, це в громаді, от, такі це. Але в тому плані, що, наприклад, рішення, я буду, скажімо, більше якогось розколу, от, щоб це не кололося. Я хочу, щоб це було спільно, і щоб це, як спільно, це зробити? Спільно, ви дивитесь спільно ТВ, я думаю, що це справді має бути спільно, ми маємо закінчувати вже ефір з паном Зеником. Дякувати. Дуже вам дякую. Дякую. Сподіваємося, що будемо бачити ще вас не раз в нашій студії. Дуже цікавий співрозмовник. До речі, для глядачів хочемо нагадати, що це студія. Ми знаходимося під цьому наметі. Дуже гарячі. Пацани, менше дров кидайте, не танцюю. Це дрова, це так горять наші серця. Я зрозумів, я вам дякую. Дуже вам дякую. Я хочу привітати, що йде друга тура святу. Василя, Новий рік, старий Новий рік, так що Йордан, Водохреща. Я думаю, щоб народ все ж таки... Майдануємо і святкуємо. Так, майдануємо і святкуємо. Співаємо ще трійки. Щедрий вечір. Дякую вам. Дякую за ефір. Світло зірки, ангельський спів сьогодні збирає всі українські родини. Збирає саме в тій простоті, любові і добрі, яке сьогодні в вертепі воссіяло для того, щоб бути провішним, проголошеним в серцях кожного із нас. Саме дорога, правда, істина і життя – це відвічні істини, які рухають саме цей Майдан. Правда? Тому це дитя росте і кріпне. Це Божа любов сьогодні оголоситься по всьому світу. Ця любов є захищена українською родиною, яка не є байдужа. Попри те все, що та правда, дорога істина, не має місця в тих царських палатах, але знаходить місця в серцях всіх святих українських родин, які цінують ці відвічні Божі істини, які рухають і надихають кожного із нас. Саме ця благовістя Різдва Христового, яке воссіяло український народ, зібрало кожного із нас. Саме ця зірка сьогодні горить в кожному серці, тому що ця правда є в нами. Тож нехай ця істина, дорога правда, як це дитя, яке є беззахисне, є захищене людською родиною, буде захищене українською сім'єю, українською родиною, яка є не байдужа до тих вічних істин, який сьогодні проголошує Господь, котрий є з нами Бог. Христос рождається. Ребята, мы действительно, когда прямой эфир, у нас рук не хватает, поэтому нет возможности иногда видеть чат.
С тимуровским микрофоном сейчас попробуем решить проблему, переключим их на один общий, и будут они вместе на одном. Кстати, просьба к нашим телезрителям, подбросьте микрофон, чтобы он у Тимура не репел. Так, атака кремлевских технологов, понятно. В правом секторе даже печки нет, люди голодают, нет курева, а там пацаны 17-летние. Ну, кстати, мы вчера 17-летним пацанам кормили их супом. Реально. Ну, сказать, что они голодают, ну, ребята, не перегибайте палку, все нормально, как бы, и с едой, и с куревом. Другое дело, что, понятно, нет, что там нет централизованной, как бы, связи с ними, но если вы за правый сектор, поддерживайте их сами, ради бога. Так, что женщина в перчатках замерзла? Виденька, ну, на вкус и цвет, что называется. Данка у нас очень симпатично смотрится в эфире, нам варежки нравятся. Нет, пока не бегать. Это меня Дана спрашивает, надо уже в эфир бежать. Пока еще в эфир бежать не надо. Ага. Да ладно, ладно. Кто на них отвечать будет? У нас один человек на камере. Сейчас. Ребята. ОПА вимушена грати за правилами влади та неперечення прав. А ми тут для чого громадянське суспільство? Ми для того, щоб вони не грали за правилами влади. Ну, собственно, это одна из тех функций, которую взял на себя тот самый ГРМ, которого вот то в чате, то не в чате ругают. Ну, реальная функция. Действительно, контролить ту подножкой и все-таки заставлять идти в ту сторону, которая интересна гражданским, а не только политикам. Я так думаю, що нас моніторять спільно ТВ і нас добре моніторять. І їм, ну, якби я розумію, що політикам не подобається наша позиція, а це абсолютно не значить, що ми граємо на руку владі. Ми так само і до опозиції, і до влади маємо суттєві претензії. Ми будемо у будь-якому випадку направляти одних і других. На це наша функція, ми її на себе добровільно взяли. Є в нас ще одна заява, я думаю, що ми її озвучимо. Озвучимо заяву? Ну, розумієте, нас дуже часто звинувачують про те, що у нас цей проєкт Льовочкіну належить чи Клюєву. Ми сьогодні колективом, нас це вже набридло нам це. Ми вирішили не просто написати заяву, я думаю, що завтра ви побачите і на сайті, про те, що, ну, зрештою, звертання до Льовочкіна, звернемося до Льовочкіна, до Клюєва, будь ласка. Або... Взагалі, до космічної розвідки Зімбабве, а також лівих, правих, длинні руки Москви. Ребята, камер нет, реально, мікрофонів не хватает. Ви слышали, що відбувається у Тима? Ну, от пусть кто-нибудь, Льовочкін или Клюв, поможе тоже, наконец, мікрофоном. Або скажи, що вони реально нас не фінансують, не мають до нас ніякого відношення, або хай вже прийдуть, дадуть нам гроші нарешті і допоможуть нам. Ну, тому що, ну, це не діло, знаєте, навіть образливо. Просто звинувачують, що ми профінансовані, у нас не вистачає грошей. Всі інші люди думають, що вони ж проєкт Клюєва чи Льовочкіна реально не допомагають нам, скільки хотілося. І тому ми змушені просити про допомогу. І нам допомагають, на мікрофон нам гроші перерахували, зрештою техніку нам дають в оренду. Завтра, я вам так скажу, у нас завтра, до речі, закінчується оренда техніки. І ми змушені її віддати, тому питання студії зависає. У нас, на жаль, немає додаткових камер, щоб робити нашу
трансляцію, я зараз про це теж скажу в ефірі. Я думаю, що все-таки допоможуть нам люди. Зараз розглядаються різні варіанти, але реально нас камер не вистачає. Тому, якщо є ідеї в оренду, ми не просимо навіть нам давати в оренду хоча б, щоб ми могли працювати, то будемо вам дуже вдячні. Ну що, йдемо в ефір? Йдемо. Атмосфера в наметі. Що? Як вам атмосфера студія? Дуже приємна, але трошки низенько, а так взагалі дуже. Ну, підміріс дуже гарно. Видно цю камеру. Добре, але добре. Атмосфера тут чудова. Можна я трошки на вас буду повертатися, щоб в очі бачити. Ну, ми спілкуємося, ми не звертаємо. Вас знімає ця камера. Добре. Домовились. Ми не дивимося так само. Мікрофон близько тримати, що так там можна? Вже в ефірі. А, вже в ефірі. Добрий так. Вечір знову нашим глядачам, хто до нас приєднався, долучився. У нас знову новий гість, нова тема, зрештою. Ну, Тимур і Богдана з вами в ефірі. І прошу... Добрий день усім, і вам, і тим, хто нас слухає, Антон Юрійович. Так, розкажіть, будь ласка, я знаю, що у нас сьогодні основна тема – прапор. Я знаю, що є дискусії про те, яким має бути прапор, чи блакитно-жовтим, чи жовто-блакитним. Називаємо жовто-блакитним, а висить у нас блакитно-жовтий. Ну, розкажіть нам про свою ініціативу. На той вік я не дуже стара людина, навіть вважаю себе дуже молодим. Я вважаю, що прапор повинен бути жовто-блакитний, так як записане в Конституції, а саме жовтий зверху, синій знизу. Чому? Тому що жовтий колір символізує дух, а синій символізує матеріальний світ. І конкретно можу сказати свою думку, тому що ще Володимир Великий дуже давно намагався показати дійсно нам прапор, який має бути, і яким чином він виходив на берег Дніпра і дивився на синю воду і жовті поля пшениці. Конкретно моя точка зору, що для мене цей прапор показує світанок. От якщо ви вийдете на річку або на море і подивитеся, то ви побачите жовту, синю таку гладь води дуже приємну і жовте сонце. І воно таке, знаєте, викликає такі приємні емоції духовні, що от на цей колір і на такий прапор можна дивитися і дивитися. Воно дійсно дуже приємно. Я вам навіть можу показати, я не побоюся сказати, перший, хто підняв цей прапор на Майдані 11 числа, після того, що сталося, я вважаю, що не потрібно розповідати, було... Ні, розкажіть, що сталося, щоб люди розуміли... Сталося наступне, можу вам конкретно сказати, як це було я, як волонтер, як представник першої сотні, приїхав, чим міг, тим допомагав, прибирав, не один раз підмітав Майдан. Це, я вважаю, кожен може, що може, те робить, скажімо так. До першої години ночі знаходився тут, поїхав додому, я проживаю на Академмістечко в Києві, щоб трошки набратися сили, знову приїхати допомогти людям, чим зможу, хоча б усмішкою, чи якимось словом, чи пропозицією. Приїхав додому пів другої ночі, заліз під душ відігріватися і тільки виходжу, розривається телефон, телефонують друзі і кажуть, що уявляєте, влада намагається припинити волевиявлення. Говорите про штурм зараз. Так, волевиявлення людей. Яким чином? Конкретно йдуть Беркут розганяти тих людей, які дійсно мирно стоять за свою точку зору. І, звичайно, не порушуючи Конституції, бо 5 стаття Конституції говорить про те, що ми можемо здійснювати владу безпосередньо, в принципі. Звичайно, влади в Україні. Ми є, народ і є владою України, це 5 стаття Конституції, все вірно. Але люди на той час, я хочу зразу ж сказати велике спасибі тим ветеранам Афганістану, тим військовослужбовцям, тим
сотням, а саме перші сотні, які прийняли перший удар Беркута на себе, було приблизно 400 людей, яких вони стримали і дали час зібратися, мобілізуватися, скажімо так, усьому Києву. Тобто усі кричали і дуже велике дякую вам, журналістам, що ви показали, що дійсно трапилося і дали змогу людям приїхати. Можу сказати, що ми доволі швидко зреагували. Хлопці, скільки могли людей, стільки зібрали. Ми приїхали на Майдан приблизно о 2-й годині ночі, може о 2:10. І дуже швидко підходимо до барикадів, всі такі, ми очима дивляться, ми хто ви, звідки, слава Україні, героям слава, ніяких запитань, всі біжать на барикаду, ми якраз встигли до барикади до штурму. Я хочу додати, справа в тому, що я якраз в той момент вела трансляцію, я була там на біля мосту, вела трансляцію, на 12,5 тисяч переглядів, я говорила, бігом на Майдан, тут наших б'ють, і ми мобілізували спільнобачення, мобілізували людей сюди. Більше того, я хочу подякувати ще й таксистам, які дуже оперативно зреагували і підтягували людей безкоштовно. Вони виїхали в ніч і бігом звозили людей на Майдан. Тобто така координація людей, самоорганізація людей була надзвичайно важлива. І кожен, в принципі, зробив те, що може. Ми, як медійники, мобілізували. Перша сотня захищала, таксисти підвозили. Тобто це надзвичайно... Знаєте, дуже саме приємний момент був, це коли ми під'їхали, дуже багато беркуту стояло перекрито і не давали людям підійти, скажімо так. Але коли ми виходимо з машини, і йдуть одні хлопці, другі, треті з машин виходять, і такі, знаєте, трошки ніби і налякані, а в той же момент знають конкретно, чому вони сюди прийшли. Це було видно, як стікають кліни. Звичайно, так. І оцей дуже приємний момент, коли ми виходимо, і один з моїх друзів каже, хлопці, ви на Майдан? Вони так, на Майдан, і вони починають трошки шепетіти з цим між собою, кажуть, настільки приємно, що ми не одні, не самі, знаєте, коли троє, четверо, п'ятеро, не так, а коли там за 5 хвилин нас уже 30 людей, 40 людей. 30-40 людей, ми підходимо до барикади на Хрещатику, заходимо, і ще більше людей, такі прямо лава людей, ми підійшли до барикади на Інститутській, я зразу став в ряди, я, до речі, вважаю, що, думаю, можливо, якщо проаналізувати ваше спостереження, мене там можна побачити, я був у 4-му ряді, але згодом став в 2-му, так як доводилося робити коридори і пропускати людей, які трошки постраждали, ну навіть не трошки, не хочу. Вибачте, що я вас перериваю, просто ми почали про прапор, а перейшли на дуже милу ностальгію таку. Ми говоримо про майбутнє, про правильний прапор і так далі, ці всі милі спогади, це класно, але... Ну дуже милі, але головне, що вони ввійшли в історію, а конкретно про прапор... Володимир Великий, це саме перше, що саме давнє, що я міг знайти, який показував, що дійсно отакий прапор повинен бути. От він, будь ласка, якщо можна, я вам покажу. Це такий із польових наших дій. Хочу підтвердити, що польові дії, тому що прапор пахне димом просто неймовірно. Духом Майдану. Духом і духом Майдану. Сотня написано. Так, це наш такий прапор. Блакитний. Конкретно на ньому ви можете побачити. Зробили диверсію і закрили ведучого. Ви бачите? Ми вибачаємося, так. Ми вже показали. Але це не страшно. Малинову стрічку ви можете побачити по центру. Це символізує молоду кров, тобто, яка розділяє усе зроблене по правилу золотого перетину. Тобто, тут усе враховано. Я не буду це поглиблюватися. Хочу прокоментувати. Це... хрест козацький хрест, яким нагороджували людей. І ще давним-давно одні з перших, які стали видавати таку нагороду хреста, це був Святий Микола. І якби з тих пір ось пішов такий козацький хрест. Хочу прокоментувати, дозвольте, що мова йде, ну це конкретно не є автентичний прапор України, так, старої? Це є зараз зроблений прапор. Це взагалі прапор, під яким ми об'єдналися, і можливо він з часом стане взагалі символом усієї молоді. Звичайно, я за те, щоб прапор нашої країни був жовто-блакитний. Бо мені дуже приємно, і якби в мене просто був жовто-блакитний. Ну, от на цій, будь ласка, візиточці теж можна подивитися, тут трошки краще видно. На неї дивишся, і знаєте, можна дивитися. Вона якось і гармонійно, дуже приємно, і дійсно викликає якийсь захват. Коментар для наших глядачів невеличкий. Отже, дискусія стосовно того, як має бути розвернутий прапор, вона триває довший час. І один з основних аргументів – це є сакральний зміст. Тобто це є, от якщо ми зараз не звернемо увагу там, на хрест, а просто там, візьмемо там, жовто-блакитний колір, так? Це є символ духу,
А це є символ бренної якоїсь там плоті чи землі, чи матеріального. Саме так. Так. Так, і ребята мої переговорили. Біблійний контекст. Земля була порожня, як в Старому Завіті. Земля була порожня і пуста, і Дух Божий. Нічого страшного. То це якраз от воно. Я вважаю, що дуже важливо. Дуже важливо, я теж вважаю, тому що у нас, ну, дуже пов'язане. Це провокація банку. Там тільки що шнури перев'язали. Ні. Рейдик, ні. Ні, нормально? Спорізно. Я собі уявляю, що буде. Ну, свобода така рішуча. Не буде власне рішуча. Свобода хвора. Зараз нічого продовжимо. Нічого страшного. Переборемо. Але прапор, це, я вважаю, дійсно, саме основне, що... Це сакральний символ, який треба повернути. Це символ нашої країни. Відновити, так.